насправді ковідні обмеження – це те, з чим ми зіштовхуємося вже не перший раз, але посилені маємо другий день поспіль. Місто Львів має також складну ситуацію з коронавірусом. Зокрема, за останню добу найбільше смертей від ковіду було саме зафіксовано на території Львівської області. І це не надто хороший для нас показник, наскільки обмеження можуть допомогти врятувати ситуацію. Яка ситуація є загалом станом на сьогодні? Про це спілкуємося в цій студії сьогодні з Маркіоном Лопачаком. Це секретар Львівської міської ради, і його запрошуємо до центрального мікрофону. Пане Маркіяне, доброго вечора. Ми відразу описали проблеми, що Львівщина у топі, на жаль, тут у топі. І дуже багато є обмежень з 18-го числа, так і з вчорашнього дня. І комісія з надзвичайних ситуацій затвердила новий протокол для перевірок у закладах, продовжила години роботи центрів вакцинації і заборонила працювати нічним клубам. Що ще важливо взяти до уваги? Ну, насправді, я би сьогодні хотів би почати не про вакцинацію, а звернутися до всіх львів'ян. Сьогодні Львівська міська рада, працівники Львівської міської ради, працівники багатьох бюджетних установ, інших організацій, приватного бізнесу долучилися до акції. 19 жовтня – день для Вікторії Палюги, і даний заробіток всі перераховують власне для потреб на лікування цієї дівчинки. Тому запрошую також всіх учасників нашого сьогоднішнього толк-шоу. Знаю, що дехто долучився вже до цієї акції. Пане Маркіяне, насправді дякуємо за таку свідомість львів'янам. І зараз на екранах зможуть побачити наші глядачі також реквізити допомоги, тому що в цій боротьбі місто об'єдналося як ніколи. Інформаційна кампанія потужна, і ми віримо, що... Дуже важливо в таких ситуаціях бути разом, тому що дійсно колосальна сума. Ми маємо приклади інших держав, коли, власне, державні бюджети фінансують ці речі, тому що для простих людей це, космічні цифри, і треба всім разом ставати гуртом, щоб долати такі проблеми. Нагадаємо, що дівчинці один рочок Вікторії, так, і в неї спінальна м'язева атрофія, і ми всім містом, всіма можливими силами збираємо гроші для того, щоб допомогти їй зробити один укол, який може врятувати їй життя. І нагадуємо, що реквізити бачите на наших екранах зараз, і можете долучатися до цього флешмобу. Що стосується вчорашньої комісії, що стосується цих уточнень, насправді більшість речей – це були, власне, уточнення попередніх рішень, тому що, як завжди, рішення приймаються і в деяких ситуаціях є різноманітне трактування. Щодо роботи, в першу чергу, закладів, тому що в мене особисто сьогодні і телефон, і соцмережі, де було, власне, ці оголошення по уточнення по тих всіх рішеннях, просто були червоними. Отже, як працюють заклади і хто може працювати? Спочатку було рішення, що 100% персоналу повинно бути вакцинований. Насправді, мають бути виконаний один з декількох пунктів. Працівник має бути або вакцинований однією, або двома вакцинами. Працівник повинен мати негативний ПЛР-тест, який дійсний 72 години. Також діє правило, що якщо людина перехворіла в межах 181 дня ковідом, цій людині не потрібно відповідно ні ПЛР-тесту і вакцинації. Також людина, працівник, який має чіткі протипокази по стану здоров'я, вагітні, вони теж можуть не мати відповідної вакцинації. Адміністрація закладів повинна вести спеціальні журнали, і ті працівники, це, власне, працівники, які на даний момент працюють в закладі. Тобто вони враховуються не всі, хто є по штатному розписі, а хто конкретно працює. Також, звичайно, що це логічно, що має діяти правило по 50% заповненості закладів, щоб не було перенасичення з кількості людей. Одна людина на 10 квадратних метрів, не більше 4 людей за столиком. Тому, і це насправді не жарти. Тут багато людей, особливо малого бізнесу, особливо людей, які з цього живуть, сприймають дуже в штики, дуже негативно такі рішення, тому що вони втрачають в прибутках. Це насправді для дуже багатьох людей, для дуже багатьох підприємців це є критично, тому що вони думають, за що годувати завтрашнім днем, за що вони мають годувати свої сім'ї. Але з іншого боку, ми маємо зараз статистику, і за останні 2 дні вона є трошечки такою тривожною, тому що вже
два дні по цій статистиці, по тій статистиці, які ми зараз є, Львівщина має переходити в червону зону. Вчора ми мали ще одну сумну статистику. На жаль, на першому місці Львівщина по кількості смертей. Станом на сьогодні, от буквально свіжа інформація, сьогодні до обіду, лікарня швидкої допомоги 430 госпіталізованих, 8 лікарня 190 госпіталізованих. Це є високі цифри, насправді, товариство. І треба зрозуміти, от по тій статистиці зараз, по важкому перебізі, ті люди, які зараз знаходяться в шпиталях, 95% вони є не вакциновані. Наголошую, не вакциновані 95%. Лишень 5% – це люди, які є вакциновані, які попадають в шпиталі, але дуже багато з них мають супутні захворювання. Тобто вакцинація, вона важлива, і ми можемо там, як працює, дивитися кудись, але ми маємо реальну статистику з наших лікарень, на неї треба звертати увагу. Пане Маркіяне, ну от коли говоримо про вакцинацію, то коли йшла просто інформаційна кампанія, чому вакцинуватися це важливо, було багато тих, хто не прихильний був вакцинуватися. Вони залишаються і зараз, і зокрема там, якщо читати коментарі в соціальних мережах, розуміємо, що ще дуже багато упущено. Поруч з тим, там останні кілька днів у Львові, зокрема, відзначаємо величезний потік людей, які хочуть вакцинуватися. Тому що адміністрацію, директорів, власників закладів поставили перед вибором, або ваші працівники на 100% вакциновані і ваша відповідно, там заклад працює, або ви відповідно мусите. Ну, ці люди не виходять на роботу, вони не працюють і не отримують заробітної платні. Відповідно, дуже багато працівників дотягнули до останнього. І знову ж таки, вчора Львів побив всі рекорди. Більше 6700 чоловік вакцинувалися за один день. Ці люди, які вакцинували, ці бригади, вони просто з 9 ранку до 20 години безперервно робили ці вакцини. Ну, тут, до речі, важливо, тому що наскільки місту нині вистачає тих мобільних бригад, які виїжджають на вакцинацію, наскільки нам вистачає пунктів вакцинації, тому що ну, вакцинація популяризувалася, змусили людей, не змусили, кожен по-різному тракує. Це станом на сьогодні, я зрозумів, станом на сьогодні є близько 100 груп, які можуть вакцинувати. Сьогодні, вчора було, сьогодні не маю інформації, станом на вчора працювало, були задіяні 60 груп. Вакцинація проводилася в 13 поліклініках міських і також в 5 торгових комплексах. Ну, тобто, і точки, де здійснюється вакцинація, і кількість груп збільшується до потреби. До позавчора цього вистачало. Якщо відповідно такі хвилі, що люди масово в один день, другий день, ну, відбуваються ці напливи, можливо, цього не вистачає. Але коли це відбувається рівномірно, можна все спланувати, тоді Львів, звичайно, готовий і збільшити точки, і є, відповідно, люди, які можуть збільшувати. Пане Маркіяне, вас попросимо ще залишатися. Скайп-зв'язком із нами Наталія Іванченко, головна епідеміологиня Львівщини, про ситуацію в області. В неї розпитаємо також. Пані Наталю, доброго вам вечора. Доброго вечора. Так, раді вас бачити і чути в нашому ефірі. Розкажіть, будь ласка, от ситуацію по місту знаємо, почули з вуст секретаря міської ради. Якою є ситуація на Львівщині? Наскільки нам вистачає бригад мобільних для того, щоб вакцинувати в області? Чи вистачає цієї вакцини? І яка ситуація з захворюваністю? Ну, фактично, в нас однакова ситуація як в місті Львові, так і загалом у Львівській області. На жаль, нема чим потішити. Напевно, почну з того, що за вчорашню добу в нас найбільша кількість зареєстровано летальних випадків в області – 65. Тобто такого не було ще з початку пандемії. І, напевно, цей факт також впливає на свідомість людей, які нарешті вирішили для себе, що вони будуть вакцинуватися проти коронавірусу. Тобто, фактично, 4 тижні ми маємо постійну тенденцію до приросту числа нових випадків хворих. А що найбільше турбує, то різко збільшується кількість людей, які не просто хворіють, а які потребують, власне, лікування в умовах стаціонару через те, що їх стан не дозволяє залишатися вдома. І тому, якщо ми орієнтуємося на критерії постанови Кабінету міністрів України, то з одної сторони ми ще перебуваємо в помаранчевій зоні епідемічної небезпеки, а з іншої сторони, враховуючи те, що показник заповненість ліжок ковідних на 100 тисяч населення є більше, ніж 60, відповідно, і було прийнято рішення посилити ці заходи для того, щоб зберегти здоров'я мешканців Львівщини. Власне, на сьогоднішній день ми вже доводить досвід, та що вакциновані такі хворіють найменше і фактично не потрапляють у відділення реанімації інтенсивної терапії. Серед тих 65, чиє життя вчора забрав коронавірус, немає жодної вакцинованої людини. Відповідно, збільшується кількість пунктів, перепрошую, це вакцинації. Гарно. І
Збільшується кількість людей, які звертаються в центри масової вакцинації, щоб отримати цю послугу. З вчорашнього дня видовжений час роботи центрів масової вакцинації. Якщо раніше в районах вони працювали до 3-4 години, то тепер цей час видовжили до 6-7 вечора. У місті Львові, відповідно, ще довше, для того, щоб люди після роботи змогли отримати вакцинацію. В поліклініках збільшили кількість кабінетів щеплень для того, щоб надавати цю послугу. Працює запис через Хелсі, працює запис через реєстратуру, і всі люди, які приходять без попереднього запису, також отримують послугу з вакцинації. Зрозуміло, що декому доведеться постояти в черзі. Єдине, користуючись нагодою, звертаю увагу, що черга має бути з дотриманням соціальної дистанції 1,5 метра для того, щоб не наражатися на небезпеку під час отримання вакцини. Тобто ситуація у Львівській області критична, небезпечна. І тому, чим більше людей зараз провакцинуються, тим швидше ми отримаємо стабілізацію епідемічної ситуації. Пані Наталю, оскільки рік і 8 місяців. А скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи потрібна примусова вакцинація? В нас зараз проходить опитування в телеграм-каналі, і цікава ваша думка. Примусова вакцинація? Ну, примусової вакцинації такого терміну нема взагалі. Так, нас є обов'язкова, є рекомендована з різних причин. Відповідно, якщо прийнято на державному рівні рішення, що вакцинація проти коронавірусу належить до числа рекомендованих щеплень, то насильно вакцинувати нікого не будуть. Але є люди, яких є критична ситуація в плані того, що якщо вони не будуть вакциновані, вони можуть становити небезпеку для інших людей. Тому абсолютно правильне є рішення, що, наприклад, в місцях, в закладах загальної освіти не можуть бути невакциновані педагоги, оскільки ми тоді будемо мати певні сумніви стосовно безпеки наших дітей під час перебування в закладах освіти. Тобто насильно ніхто нікого не вакцинує. Але обмежити кількість невакцинованих людей в певних місцях, які становлять ризик для оточуючих, це абсолютно доцільне рішення на рівні держави з метою, знову ж, збереження життя мешканців України і Львівщини, зокрема. Дуже коротенько на завершення, що та, який прогноз ситуації? Маємо ковідні обмеження, жорсткіші, перейде Львівщина в червону зону, не перейде. Який прогноз на найближчі кілька тижнів? Перейде Львівщина в червону зону однозначно, тому що темпи приросту числа хворих перевищили осінь 2020 року, і ми дуже стрімко і швидко наближаємося до пікових показників весни. На жаль, ми їх подолаємо, і найближчими днями Львівщина ризикує перейти в червону зону, відповідно, ще збільшенням числа існуючих обмежень. Оскільки іншого шляху немає для того, щоб щоденно не зростав приріст людей, чиє життя забирає коронавірус. Зараз хочемо в ефір дати пряму мову президента України Володимира Зеленського. І тому я дуже прошу, щоб ми всі з вами виключили соцмережі саме з цього питання. І включили всі мозок. Треба вакцинуватися. На сьогодні це не страшилки, а це дійсно єдине рішення. Я хочу, щоб ми дійсно не боялися тих страшилок в засобах масової інформації, в соцмережах, а боялися конкретно цього вірусу. Ну і боятися є чого, та? Так, вірусу тому є. Що дезінформації багато, вірус мутує, він серед нас, серед кожного з нас і кожної з нас. Але історії, як сказав пан президент, вони публічні, так чи інакше, коли люди говорять вголос, вони підтверджують свої слова, чимось апелюють, чому вони так вважають. А ми виводимо в народ думки всіх, тому що нам важливо почути кожного та кожного. Тому запрошуємо до центрального мікрофону Тетяну Пилипець, директора Львівської обласної бібліотеки Романа Івановича. Ну, і треба сказати, що пані Тетяна одна із тих, хто є прихильницею вакцинації. Нам це важливо чути. Ми хочемо пояснити, що зараз в цій студії буде відбуватися. Президент закликав виключати соціальні мережі. Це насправді
хороший лозунг в тому плані, що саме соціальні мережі нині породжують дуже багато дезінформації і фейків. Завтра, знаємо, антивакцинатори збираються в столиці на велику акцію протесту. У Львові також біля стін ратуші буде відбуватися їхній мітинг. Тому ми хочемо виключити соціальні мережі і знаємо, що в соціальних мережах немає часу дискутувати саме лікарям, тому що вони в цей час рятують українських пацієнтів, пацієнтів загалом. Але люди дуже часто там дискутують. Ми виключаємо соцмережі і виносимо цю дискусію на публічність для того, аби чути аргументи саме звичайних людей і намагатися їх переконувати. Разом з пані Тетяною сьогодні в цій студії Мирослав Романець, він є противником вакцинації. Запрошуємо до нашої студії також. Доброго вечора вам. Сказав президент Зеленський, треба виключати соціальні мережі і включати мозок. Як вам такий заклик гаранта? Я за. Хай він включить мозок, хай читає наукові книжки. Наукові. Я не кажу інтернет. Я не кажу, що може бути фейки. А є люди, професори, доктори. Ця книжка, що я минулий раз показував, її написали 70 медиків, професорів, докторів міжнародних. Австрія, Австралія, Голландія, Англія. Ну і я приніс сьогодні, якщо та книжка завелика для вас, я приніс сьогодні конспект цієї книжки «Прививки в вопросах і ответах» для думаючих родителів, де повністю він доказує, що той Дженнер, Едуард Дженнер, якого так всі фальшивий лікар, він не є сільський лікар, він собі купив диплом. І ця вся оспопрививаюча така міфологія була придумана. Придумана, і лікарі, тут є посилки, фамілії одного доктора, другого доктора, третього доктора, з Вени, з Англії, які кажуть, це є аферист. Дженнер був аферистом, але аферистом, який пообіцяв великі гроші. Давайте ми не будемо про аферистів сьогодні в нашій студії. Ми говоримо все почалося з них. Про біду, яка зараз довкола нас. Пане Мирославе, ми почули ваше вступне слово. У нас дискусія буде зараз продовжуватися. Пані Тетяна, вам слово. Я знаю, що ви дуже стабільно емоційна жінка. І щоб ви так вийшли і почали дискутувати на супротив, мало би трапитися щось занадто емоційне для вас. Ну, властиво, я не відразу погодилась прийти, не знаю, чи хто буде неначе опонентом. Але сьогодні я б хотіла почати розмову з того, що втратила близьку подругу. Вона проходила лікування від онкології. Ми всі сподівалися на ремісію. Вона прекрасна педагогиня, художниця, поетка. Її знали дуже багато людей. Ольга Ган. Вона не могла вакцинуватись, тому що вона саме в хіміопроцедурах перебувала. І мусила переміщатися містом, максимально оберігали її від контактів. А ми всі її друзі сподівалися, що станеться оцей суспільний масовий імунітет, і наша Оля, одна з багатьох, зможе врятуватися в своїй основній хворобі. І коли я цю новину дізналася, властиво, коли подзвонила Оксана, я вирішила все-таки прийти, бо я, напевно, буду говорити сьогодні від особисто, і, направду, хто мене хоч трошки знає, знає, що я людина, в принципі, не драматична, драматизувати не люблю, читати дуже люблю, тому я директор кращої бібліотеки України знаю, за версією 21-го року. Я у вас виступав, я читав лекції у вас, і власне, великі люди були там. І, властиво, мені сьогодні доведеться говорити тільки про особисті історії. В перший період карантину я не мала ніяких пересторог, я запобігала можливістю заразитися, як тільки могла, я захворіла. Мені дуже прикро, бо я не знала моменту, коли я захворіла, я вже дізналася по принципу антитіл, бо скільки я не здавала тести, вони були негативні. І, властиво, я легко пройшла хворобу, але, мабуть, когось, незважаючи на перестороги, заразила. Зараз, коли була така можливість до цього всього буму зробити хоча б щось для себе, для близьких, і коли я побачила цифри, я сподівалася, вони будуть хоча б в межах чверті населення нашого, вони були первинно менші значно. Мене це обурило просто як Таню Полипець, не директорку, не маму, не подругу, просто як людину, яка боїться перш за все за себе. Часи говорити про себе. Тому я вирішила все-таки прийти. Чуєте, пане Мирославе, історії людей, і таких історій безліч трапляється за щодень. Так. Як можна взагалі? Я це знаю, ми рятували свого співробітника, я цілий місяць бігав на Топольну в лікарню, і я бачив, яким методом лікують лікарі. Залізо колять напряму в людину, в кров. Це пане Євгене, Це старий метод. Людина вся в синяках. Я ледве вмовив сестру, кажу, Люба, забирайте людину звідси, тому що тут не протягне ця людина. І вдома вправи, спеціальні дихальні вправи, спеціальне харчування, носив я туди в лікарню,
Ніхто там не слідкує за хворим, чи в нього є дефекація, чи токсини виводяться з організму, чи нема. Ніхто за цим не слідкує з медиків. Так, пане, що, пане Тетяно, якби просто... не льон зварений і шиповник, я все вилишилося так, як було. Я людину, яка підтримує вакцинацію, цю вакцинальну кампанію, яка нині масштабно розгорнулася в цілій Україні. Ми трохи переходимо від інших тем. Ви вакцинувалися, як я розумію, для того, аби вберегти себе, вберегти ваших близьких. Що для вас стало фінальним аргументом в тому, як для Тані Пелепецяни, як директорки бібліотеки, що вакцинація таки дієва? Бо Фейсбук сьогодні про залізо просто масово кричить, і не тільки Фейсбук. Я бачу сьогодні неймовірних людей в спікерах, мені навіть не дуже хочеться час ефір етерний перебирати. Але я скажу, що вакцинувалась я, тому що з'явилася перша вакцина. От вона з'явилась, доступна, пішла і завакцинувалась. Я не маю схильності не довіряти суспільному розуму, бо він же рятував в часі історії, якщо ми читаємо, від різних інфекцій, від різних катаклізмів інфекційних. І хтось все-таки був першим. Мені взагалі хотілося бути першою, насправді. У мене був момент героїзації цієї справи. Зараз я вже хочу просто хоч трошки пожартувати. Я як адміністраторка не чинила тиску. Мої колеги, я думаю, дивляться етер, я запрошувала їх дивитись. В мене не є 100% вакцинація, але в мене є дуже свідомі молоді люди, які навіть з вадами серця, які з вадами першої, другої групи категорії інвалідності пішли і самі вакцинувалися. І коли я вийшла з відпустки, вони мене зустріли такою новиною. Це було приємно. І я очікувала, що ті доросліші, які з ними поряд працюють, які зараз навіть більше загрожені, тому вони зараз не можуть працювати. Вони скоріше зреагують на колег, які поряд мають багато аргументів, абсолютно спокійних. Який аргумент Тетяни Пелепець, от людині, яка проти вакцинації, чому це важливо? От ми чуємо багато від антивакцинаторів тез, вони можуть пояснити, чому ні. А чому так? Я, напевно, буду мовою говорити пана Романця. Коли в мене родився старший син, була якраз тема стосовно книги, яку ви презентували. Масово відмовлялись батьки дітей, яким зараз 14-17 років, від вакцинації. І якщо б не коронавірус, нас би наздогнала скарлатина, кір, він же нас практично наздогнав. І коли я про це дізналася, коли дитина йшла в садок. Я побачила тоді вперше оці куплені довідки, і я подумала, що це якось дивно. Але аж вже коли син став майже дорослою дитиною, почали з'являтися оці всі речі, коли діти хворіли, масово їх спотворювали хвороби і також позбавляли їх можливості жити. І ось наклалася історія з новою, з новим вірусом. І оці всі страшні історії заховалися під історією коронавірусу. Тому я б, напевно, повернулася до витоків і сказала, що вже були історії противників вакцин, і от вони закінчувались малими спалахами то холери, то скарлатини, то кору, а тепер це не спалах, це вже велика епідемія, це пандемія, яка загрожує, я не вірю, що людство не стане, але вона загрожує якісно його змінити, тому що за останні 2 тижні з мого життя пішли дуже важливі люди, в тому числі важливі люди української літератури, які могли б ще жити, в силу певних обставин не могли вакцинуватися. Про це можна теж прочитати в соцмережах. Пане Ігоре, як ви думаєте, звідки беруть взагалі люди, які проти вакцини, аргументи типу оці, як залізом, ложка прилипає до когось? Ще якісь там речі. Ви як сімейний лікар чуєте багато таких історій? Що вас найбільше дивує взагалі? Мене вже нічого не дивує, перш за все. Я чув багато різних історій. Очевидно, що ці люди беруть таку інформацію як з соціальних мереж, так і з російськомовної літератури, як ми бачимо в цьому випадку. Це хочу... міжнародна література, переведена наголосити, що вона російською мовою і не перекладена жодною іншою, але менше з тим. Люди беруть ці міфи, тому що людям цікава отака міфічність, так? І вони її починають розвивати і все решта. Зараз є ситуація така, що немає часу просто розбирати таких міфів. Зараз є просто критична ситуація. Вона є значно гірша, ніж під час попереднього спалаху. І лікарі, і медпрацівники є виснажені, і ми просто втрачаємо людей ледь дехто щодня, дехто щотижня, дехто щомісяця. І я просто не бачу потреби коментувати таких речей станом на зараз. Сімейний лікар вважає за потрібне переконувати людей, які до нього записані, так і до сімейного лікаря, у вакцинації? Я вам можу показати свій телефон. У мене за день приблизно, якщо зібрати всі сукупно дзвінки, повідомлення в месенджерах, може там доходити до 100, так, 50-100, і я завжди відкритий до пояснень, тому що люди діляться на дві категорії. Є так звані антивакцинатори,
І ти їх не переконаєш ніколи, зазвичай. І їх кількість є дуже мала. І є люди, які вагаються. Я вважаю за свою роль переконувати тих, які вагаються, тратити на них час, сили і енергію. Пане Ворославе, офіційні дані. Чому ви кажете, їх дуже мало? Офіційні дані, 60% людей не хочуть вакцинуватися. Це не антивакцинатор. І тепер, це по телебаченню я сьогодні почув. Сьогодні я почув. Дорослого населення Львова вже взяло першу дозу вакцини. Що значить 60%? Львів в терорі. От я ратушу приніс, де написано, що науковці, які збирають конференції, де розбирають вакцинацію, переслідуються, і вони в міліцію зголошуються, їх на секретні квартири переселяють. Але що будемо говорити про те, що це в ратуші надруковано сьогоднішній? Ви знаєте, там ззаді в цій газеті є анонс проєкту «Говорить Великий Львів», і там минулого четверга теж говорили про ковід, і вакцинація рятує Я то все читаю. Але просте питання. Вакцинація, оця, що ми маємо на сьогоднішній день, має солі ртуті, солі алюмінію, формалін і формальдегід. Відповіжте, будь ласка, докторе, на це питання. Давайте. Коли ПДК, знаєте, що таке ПДК? Давайте. 0,1, а дитині до 3-го місяця вводять 125,4. Щоб ви собі розуміли. Секунду, пані Тетяно, вас не лякало взагалі солі, формальдегіди і все, що ще не було? Ну та аутистів в Америці повно, мільйони аутистів. Через формальдегід? Алло! З 50-го року до сьогоднішнього дня було, дивіться, один аутист на 10 тисяч, один аутист на 10 тисяч в 50-му році, а тепер один на 67. Такі ви цифри... це все бачите? Ви цифри... хочете, щоб в Україні було аутистів? І так їх повно. І так їх повно. В Росії 200 тисяч аутистів. В Росії. Добре. Пані Тетяна. Я тут змушена змінити те, що я хотіла сказати, тому що, по-перше, я не дозволю про людей, які мають особливість аутично, говорити як про хворобу. Так. Це просто невігластво. По-друге, аутизм як проявлення поведінки діагностується просто не так давно. А до того це були якісь незвичайні діти, яких тюкали, яких булили і все інше. А тепер про моє рішення вакцинувати моїх дітей. Коли я йшла на другу вакцинацію, з сином, йому було 3 місяці, якщо згідно графіку, то в сусідньому будинку дитина впала в певний якийсь такий клінічний стан, і ми про це знали, знаєте, як це мами з візочками. І я прийшла до дільничого, тоді ще не було сімейних, це були педіатри, і вона розповіла, що, на жаль, глобальні цифри теж існують. І нас випала оця дитина, яка трапляється стосовно цієї вакцини, 1 на 2 мільйони стосовно. Багато батьків от буквально регіонально відмовилися від вакцинації, але я, на жаль, звикла думати глобально. І шанс ось такий, він набагато менший, ніж шанс потім втратити дитину від скарлатини. Це цифра фальшива. Це цифра фальшива. Я вам то доведу. Ви потім прийдете сюди ще раз, коли я вам на фактах, на документах доведу, що це цифра фальшива. Це зробили її ті, що хочуть заробити на вакцинації. Ми ваші цифри також не можемо перевірити, ми не знаємо, фальшиві вони, не фальшиві. Ні, ну це є люди, є авторитети міжнародні. Ну, а для нас авторитетами є теж ті, кого ми сюди запрошуємо і даємо можливість вам висловити. Тобто, пане Мирославе, дивіться, зараз ми без PCR-тестування і без подвійної вакцинації не можемо дозволити собі похід, там, наприклад, в кіно чи в торговий центр. От ви прийдете до пані Тетяни в бібліотеку. Без вакцинації, без PCR-тесту на вас не пустить. Що ерор? А що будете робити далі? У мене моя особиста бібліотека 2000 екземплярів. Добре, я якщо маю, потрібно буде на бібліотеку. Якщо на бібліотеку потрібно буде, де інде? Я можу Тетяні позичити книжки, які вона не читала. Ой, ні. А якщо потрібно буде кудись інше місце піти? Вас не пустять. От якщо держава приймає ще більше. Сьогодні в маршрутці, сьогодні, а садовий наш любимий, в кавичках, так зробив, що вже після 4-ї години не маєш права в маршрутці їхати по документам там пільговим. І що робите? Все одно треба платити. Після 4-ї години вечора треба платити. Куплю електровелосипед і буду їздити без садового. То не є проблем. Добре, в мене ще до вас останнє питання. Просто ми реально цій темі багато відводимо часу. Я вже анонсував, і це такий неправильний з однієї точки зору анонс, але все ж таки відомо, що завтра в столиці антивакцинатори збирають дуже потужну акцію, так. Будуть десь і по містах України. Коли
повз тих, хто є антивакцинаторами. Будуть іти люди, які втрачали рідних, які розуміли, що вакцина могла допомогти. Коли будуть іти медики, я договорю, коли будуть іти медики, які там, не знаю, по 6 годин, по 5 сплять, решту часу проводять в реанімаційних відділеннях, яким ми кажемо дякую, але це дякую нічого не вартує в порівнянні з тим, що вони роблять. Як себе мають відчувати ці антивакцинатори? Як, де в їхній момент тоді має бути, не знаю, їхні відчуття? Що вони будуть дуже відчувати? Дуже просто. Ну, чітко, всі медики, Комаровський, якого хочете, беріть авторитета. Беріть сюди академіка, викличіть Цимбалюк його, Віталій Іванович звати академік медичної академії. І він вам скаже, не захищає. Ви вакцинуєтеся, ви можете інфікуватися запросто. Ви ніби, це легенда, легше перенесете хворобу. Але це легенда. Це легенда, на яку написали. Як легенда, я після вакцинації мала хворобу. Вона тривала 3 дні, була дуже подібна на таку неглибоку застуду. Правда, от я зараз наслідки відчуваю в суглобах. Ну, але я розумію, що я вже є легенда. Тобто після вакцинації я друге хворіла на коронавірус. Ну, от так. Вам людина каже, не легенда, легше ні, було перехворіти. Ні, це замазала вона реакцію організму, замазала. Це то саме, що люди прищі мазями лікують, а то треба слово, печінку вилікувати зсередини. Тобто все ж таки так. То треба вилікувати печінку, а не прищі замазувати на шкірі. Я зараз от це вакцинація, це я може зараз скажу не дуже якби таку популярну річ. Організму. І я бажаю вам щиро міцного здоров'я і всіх благ. Дай Бог вам 100 років життя. І я ще але я скажу таку не дуже приємну річ, можливо, але мені дуже сумно згадувати тих людей старшого віку, в тому числі, які так само приходили і розказували, і показували подібну літературу і подібні книжки. А на жаль, їх вже, ну, ви розумієте. Хто з лікарів? На ліжках, так. Коли лежать в реанімації. От що вони в той момент? Я не працюю в реанімації, але коли людина сидить, і я її викликаю швидку на прийомі, тому що вона задихається, не може дихати, і я концентратор під'єдную, наприклад, так? То вони нічого не кажуть. Ну, тобто вони постфактум скажуть, що треба було, можливо, краще би було, але буде запізно. І в нас така національна традиція зазвичай, коли ми не робимо щось заздалегідь, а робимо, коли вже є запізно. Може, ми зараз робимо щось заздалегідь все-таки? І мені дуже сумно таких людей це згадувати. Пане Мирославе! Це помилковий шлях, це марксизм, ленінізм, медицині. Пане Мирославе, а що може, що має трапитися, щоб ми вас в прямому етері народного ток-шоу таки вакцинували? Ні, ну це нереально, я думаю, такого терору не буде. Я ще карате трошки володію. Значить, ну, ви знаєте, що ЦК КПСС переслідувало тих людей, які займалися карате? Ми вас не будемо переслідувати, тільки знайтеся. Ну, я в 70-х роках. Давайте, може, коротенько, ви говорите про якісь цифри, там, мільйони, все решта маніпуляцій. Я вам назвав першу цифру, відсоток вже які, людей, які отримали першу дозу вакцини, тому точно не 60% проти вакцинації. Ні, я це я вам фактаж так, говорю. Я знаю, не так. Перебувайте. Наступне так. Питання. Ви говорите про це, чи переносять легше, чи це знову ж легенда, не легенда. Так. Ви маєте статистику, скільки хворих є в лікарнях Львівщини чи Львова, зокрема? Ви маєте статистику, скільки з них вакциновані, скільки не вакциновані? А я вам скажу, 95% людей, які сьогодні лікуються, є невакцинованими. Що ще потрібно розуміти? Це факти, це цифри, це документи, це стан. Жодного з них немає на важкому стані. Були хворі люди, були, ходили на птичих правах. Прошу пана, якщо ви вважаєте всім ставити діагноз, дивіться того, для чого ви кричите? Пів години до смерті він вийшов. Я розумію, що ці факти, ці цифри перекривають будь-які ваші маніпуляції. Так, якщо всі алкоголіки, то я розумію. Тоді все зрозуміло. З діагнозом все зрозуміло. Все. Це пане Мирославе, так. Тут до лікаря. Ми почули, і ну, кожен для себе робить висновки. Ми дякуємо, що ви прийшли сьогодні в студію до нас представити ту частину людей, які виступають за вакцинацію, бо зазвичай кажуть, що це тільки там медики, яким це вигідно і так далі. Фінальне слово сьогодні в цій, називаємо це там, дискусії вам, чому вакцинація це важливо і в які саме аргументи треба вірити. Знаєте, я думала на фінальне слово просто подякувати лікарям. У мене зараз ще якісь інші... Є питання з лікарнями. Я бачила хлопців, які допомагають нам в медичних бригадах. Молоді хлопці, які, я розумію, йдуть в ці бригади, вони ще фізично сильні. Я розумію, для чого вони в кожній з цих бригад. А стосовно тих, у мене є у Львові велика фан-група. Колись ми це в соцмережах, у мене велика підтримка, я там популярна блогерка в межах. Але сьогодні я просто хотіла, принаймні ті, хто довіряє мені за мої 47 років, спробуйте почути мене сьогодні. І пам'ятати, як
часто лікарі просто вже не мають ради нам, коли ми не подумавши перед тим допомогти. Дякуємо вам за те, що були сьогодні з нами. Тетяна Пилипець, директорка Львівської обласної бібліотеки Романа Іваничука, прихильниця вакцинації. Та Мирослав Романець, антиприхильник вакцинації. Ну я є. Зичимо вам здоров'я. Я є психолог, валіопсихолог, почесний професор університету. Тобто я не є просто з вулиці антивакцинатор. Я 60 років займаюся медициною. І тому ми вас сюди кличемо, щоб почути і вашу думку, вона нам важлива. Дякуємо вам. Дякую вам. А всім рестам співчуваю. Ми долучаємо до нашого ефіру також аудиторію, ту, яка нас дивиться по той бік екрану. Ставимо питання сьогодні так. Чи вірите ви антивакцинаторам? Нам важливо розуміти, які це показники. 0800 300 251, якщо так. 0800 300 252, якщо ні, телефонуйте, лінії є безкоштовною. І нагадуємо вам, що у нас є гаряча лінія у телеграм-каналі, де ви можете ставити свої запитання. Ви бачите, хто на сьогодні є в гостях. Якщо хочете почути чиюсь відповідь, чиюсь думку, обов'язково пишіть нам, і ми озвучимо її у прямому етері. Пане Любомире, ви поруч зі мною стоїте. Депутатський корпус буде вже в четвер сесії Львівської міської ради. Та Наталя Іванченко, головна епідеміологиня, є з нами скайпом. Зараз її підключаємо також. Сесія Верховної Ради прийняла сьогодні рішення про те, що в парламент будуть пускати тільки вакцинованих. У Львові також депутатський корпус активно відстоює питання вакцинації. Ми це розуміємо. Як ще переконувати тих, хто залишається антивакцинатором? Ви знаєте, ну насправді мені важко говорити про це, тому що на тези про те, що не знаю, там немає в складі вакцини заріза, яке провокує там чи якихось магнітів, я не знаю, про що вони там говорять, прилипання металевих предметів, вони знаходять зовсім інші історії. Якщо ви їм на це аргументуєте, вони починають знаходити третє, десяте. І я думаю, що це. В дуже багатьох випадках переконувати цих людей є дуже важко. І знаєте, ну, особисто для мене найкращим показником і найбільшим авторитетом є люди, які своє життя присвятили цій справі. От цікаво. У нас є медичні заклади, медичні університети. Так. В нас є медики. Довіра до профільного підприємства. Це правильно. В нас є тисячі людей, які є фахівцями в цьому. Якщо мене хтось пробує переконати, що всіх оцих людей хтось разом об'єднав, сказав їм обманювати людей, втягнув їх в якісь, я не знаю, потаємні справи, і це все в один великий зговір, ну, я розумію, що це ж абсурд. Я так само розумію, що насправді проблема оцих боязнь людей вакцини, я, звичайно, не є там експертом, але я переконаний, що це є звичайний страх. Коли людина боїться, вона шукає собі аргументи, страх, які би підсилювали цієї страхи. І головним таким страхом є, це є, мовляв, от є людина, вона є там старшого віку, наприклад. Це людина, вона вже, будемо говорити відверто, вона в очікуванні якихось хворіб. Вона боїться, вона прислуховується до свого організму і думає, лиш би не захворіти на щось серйозне. Боїться, що вакцина серйозне. Підсилить це, так? І я переконаний, що саме так. От дуже часто ці люди, вони бояться, що ця вакцина може щось спровокувати. І тоді вони шукають собі підтримку у вигляді там всесвітнього заговору, я не знаю, заліза, магнітів, не знаю, Сороса і всіх інших, там Біла Гейтса. І оця вся історія з тими книжечками. Розумієте, ну, мені здається, на любу бздуру ви зараз знайдете псевдонауку. Ви знайдете якогось, я не знаю, колишнього науковця чи псевдонауковця, який буде відстоювати будь-що. Я не знаю, що Земля плоска, що нами керують рептилоїди, що, я не знаю, нами керує якийсь там, я не знаю, таємний уряд.
всесвітній, якийсь інопланетний, я не знаю, бо на будь-що. Але так чи інакше, нам потрібно, пане Любомире, знайти людину, чи, можливо, я не знаю, тих, за ким таки потягнеться суспільство, тому що дійсно зараз є багато дезінформації. Ми спочатку довіряли лікарям, потім довіряли друзям, батькам, я не знаю, це все перевелося в таку незрозумілу ситуацію, що зараз ми не знаємо, за ким народ зможе піти. Дивіться, давайте, якщо можна, не завершу, давайте просто, будемо довіряти от простим цифрам. Є кількість людей, які потрапили з вакцинами в лікарню. Є. І серед них є встановлена смертність. Важкі наслідки. І ми бачимо, що вакцина дуже сильно допомагає в боротьбі з смертністю. Тобто, іншими словами, неможливо ж ці цифри підробити. Чи хтось вірить в те, що, я не знаю, сотні медиків, хтось шепче на вухо і каже, брешіть, там не вказуєте справжню статистику. Це ж абсурд. І коли ми не довіряємо, я не знаю, вже там нашим медикам, ми можемо довіряти, я не знаю, мені здається, цифрам, які говорять нам абсолютно зрозуміло і чітко, що вакцинація є одним з найкращих способів запобігти. Окрім того, що потрібно в першу чергу берегти себе. Не забувати про те, що за своє здоров'я ми так само відповідаємо. Шанувати себе, носити маски, слідкувати з собою. Ми живемо в часи пандемії. Багато хто забуває. От ви говорите про обмеження в транспорті, а в нас є рішення комісії про те, що тільки сидячі місця. Подивіться в будь-яку маршрутку. Вони всі переповнені тотально. Цікаво зараз взагалі почути про ситуацію на Львівщині. Наталія Іванченко, головна епідеміологиня, з нами на зв'язку. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Наталі, можливо, маєте якісь підтвердження, спростування? Пан Любомир говорив, ви так уважно слухали. Можливо, хочете щось додати? Почну, напевно, з того, що на Львівщині на сьогодні введено 1 мільйон 113 доз вакцини проти коронавірусу. І нещодавно знайомі привезли батьків в поліклініку на вакцинацію. Поки стояли в черзі, тато дочекався, провакцинувався, а мама вийшла з черги до сина на вулицю. І на запитання, чому ж вона, власне, передумала вакцинуватися, вона відповіла, що в черзі стояв мужчина, який таки сам провакцинувався, який розповідав, що якщо вакцинуєшся і захворієш, то жодна таблетка вже не допоможе. Тому, на жаль, станом на сьогодні дуже багато людей не довіряють не те, що своєму лікарю, так, а довіряють думці людей, яких вони випадково зустріли, випадково почули. І якщо на сьогодні цю ситуацію не зупинити, то ми опускаємося до середньовіччя, коли буде діяти виключно природний добір. Відповідно, захворів, хто сильніший вижив, одужав, хто слабший, той помер. Але це є абсолютно дорога в нікуди. Якщо згадати 21 сторіччя, що в нас літають літаки, ми користуємося айфонами і решта високими технологіями, то зрозуміло, що станом на сьогодні вакцина – це є єдиний інструмент, який нам може допомогти рухатися вперед, не заходити в повний локдаун, а мати шанс вижити тим, хто захворів, або дати шанс людям не захворіти. Пані Наталі, от ви сказали в своєму першому спічі про те, що треба змінювати цю ситуацію. А як же ж цю ситуацію змінювати, якщо люди і далі залишаються ті, хто є противником вакцинації, там десятки ефірів, я не знаю, там фахові люди, лідери громадської думки закликають вакцинуватися, президент закликає вакцинуватися, і це ніяк не впливає. Як же ж цю ситуацію змінювати? Колись лікар Комаровський сказав дуже гарну фразу про дітей. Не треба вакцинувати всіх, а лише тих, кого ви хочете зберегти. Напевно, це варто на сьогоднішній день екстраполювати на все суспільство. 4602 мешканці Львівщини пішли з життя через коронавірус. Це дуже багато і, на жаль, ця цифра не кожного дня поповнюється. Відповідно, можливо, це не дуже етично, але якщо показувати фотографії і кадри з лікарень, які на сьогоднішній день переповнені, де лікарі, медсестри падають від втоми, де, реально дуже важкі, надзвичайно важкі умови праці, можливо, на когось це вплине. Тому що ще є сьогодні люди, які не вірять в факт існування коронавірусу, нібито це вигадка. Дуже багато людей вакцинується після того, коли хтось захворіває серед їх знайомих в оточенні, коли ця людина ділиться
наскільки вона ловила кожним подихом повітря, і реально було страшно, що життя може в будь-який момент обірватися. Після того теж є люди, які таки приймають рішення, що вони розпочинають вакцинуватися. Ну і напевно, чим більше буде реклами стосовно легкої реклами з поясненням, що таке вакцина, тоді більше людей буде до неї прихильне. Тобто я завжди навожу приклад, так як ми чистимо зуби, це є профілактика карієса. В когось буде, в когось не буде, але це є звичка. Так само і вакцинація проти обов'язкових щеплень, це є елементарна річ, яку треба робити і навіть не задумуватися, навіщо я це роблю, тому що це є необхідно. Тобто історія, час довів, що вакцинація – це є перевірений, дієвий спосіб профілактики, і кращого на сьогоднішній день ніхто не придумав. А якщо згадати, що в нас до сьогодні немає противірусного препарата, який впливає на коронавірус, то вакцина – це фактично єдиний шанс всьому суспільству вижити. Тому при всьому багатстві вибору в нас альтернативи немає, ми лише повинні вакцинуватися. Іншого шансу вижити і вийти з цієї пандемії в нас просто немає. Дякуємо вам, Наталія Іванченко, головна епідеміологиня Львівщини, була з нами на зв'язку. Я ж нагадаю, що у нас у прямому етері триває голосування. Чи вірите ви антивакцинаторам? Якщо так, телефонуйте 0800-300-251, якщо ні, 0800-300-252. І бачимо зараз цифри на наших екранах. 73% людей їм не довіряють. Як тобі така статистика, Олеже? Ну, будемо сподіватися, що правдива, та й очікувано. Ну, головне, щоб тішила медиків, пане Євген. Дуже дякую. Дивіться, я нещодавно прочитав жарт в інтернеті, де в 15 років навіщо мені вчити біологію та хімію, як вони мені знадобляться в житті. В 40 років нас хочуть чіпувати, керувати нашими думками з різних вишок 5G. Розумієте, тут, власне, погоджуюсь з думкою, що якщо людина вже є переконана і знає краще, ніж тисячі академіків, ніж ВООЗ, ніж МОЗ, ніж всі ті лікарі, які зараз лікують, ти їх не переконаєш. Маємо, насправді, дві позитивні новини щодо вакцинації. Першу вже назвав мій колега, те, що 55,1% дорослого населення вже є у Львові вакциновані. Тобто ми йдемо до цифри 70%, ми прямуємо, і, можливо, навіть десь близько нам січня, лютого, не знаю, як швидко, у Львові буде, власне, вакциновано більше, ніж 70% населення. Це буде говорити про те, що у нас буде вже сформовано такий мінімальний колективний імунітет. Друга позитивна річ, яка сьогодні сталася буквально півтори години тому, те, що народні депутати проголосували за законопроект 6084 про внесення змін до Кримінального кодексу щодо встановлення відповідальності за підробку документів про проведення щеплень. Там є три рівні відповідальності. Перший рівень відповідальності – це, власне, тим людям, які купили фальшивий ковід-сертифікат, їм загрожує до 2 років ув'язнення або ж 34 тисячі гривень штраф. Тим людям, які лікарям, які, власне, дозволяють такі речі робити, тобто які вносять фальшиві ті ковідні сертифікати в систему, їм загрожує теж до 2 років ув'язнення волі або до 68 тисяч гривень штраф. І третій рівень відповідальності – це тим, хто збуває, хто займається, власне, продажем тих ковідних сертифікатів до 3 років ув'язнення або ж 178 тисяч гривень штрафу. Це є з позитивного, думаю, що в наші правоохоронці, які мають вже більше тисячі зареєстрованих справ, займуться тими людьми, і, власне, ну, ми таким чином зможемо передбачити і зупинити продаж тих фальшивих ковідних сертифікатів. Серед негативних новин маємо дуже невтішну статистику, що буквально щодня на 2% росте завантаженість ліжок у міських лікарнях. На сьогодні цифра становить 63%. Якщо темпи такі будуть зберігатися, за 18,5 днів у Львові не буде вільного ліжка для лікування ковідних пацієнтів. 18,5 днів. Другий момент. 95% людей, які є зараз в лікарнях, вони, власне, є не вакциновані. А от ви знаєте, до речі, я тут ремарку зроблю. Я просто через те, що моніторю соцмережі, про які сказав забути пан Зеленський, але я таки це роблю, бо я дивлюся на коментарі людей, які пишуть про те, що попадають люди в лікарні з вакцинацією нібито, але в них насправді її немає, і вони попадають, власне, сюди в списки, що вони вакциновані. Але вони насправді не вакциновані. Пані Лілія, вони, можливо, не вакциновані, але хочу додати, що насправді... Це ж статистику змінює зовсім. Статистика, річ, вона така дуже, знаєте, зараз умовна, оскільки ми маємо і знаємо, що близько 60-70 тисяч вже смертей від ковіду. Але є проблема в тому, що люди, які зараз хворіють, померли, але їм не встигли зробити ПЛР-тест,
вони помирають не від ковіду, а від пневмонії. Це є також проблема. Тобто тих смертей є набагато більше, може бути більше, бо вони просто фізично не встигли зробити, бо можливо не було грошей і не доїхали до лікарні, бо стрімко хвороба поглинула весь організм. І це є проблема. Щодо того, що казав сьогодні пан президент, теж я радію, що він це говорить, оскільки нещодавно він написав пост про те, що потрібно вакцинуватися, але налетіли люди антивакцинатори, і що він зробив? Він видалив пост. Президент України видалив пост про те, що не що потрібно вакцинуватися. Що говорити про довіру до такого президента? Що говорити про довіру до влади? Ми пам'ятаємо, як розкрадався ковідний фонд. Секундочку, я завершу, я перепрошую, це є важливо. Ми пам'ятаємо, як розкрадалися гроші з ковідного фонду. Ми пам'ятаємо ті всі скандали щодо закупки вакцини. Насправді є вже велика недовіра. І ми з вами маємо це руйнувати. Ми з вами маємо доказувати людям щодень з ними говорити. Але те, що робить зараз теперішня влада, це насправді неприпустимо. Пані Лілі. Яка ситуація нині в лікарнях? Хто туди найчастіше потрапляє? І от я ставив пану Ігорю питання про те, що говорять люди, які були противником вакцинації вже на лікарняних ліжках, коли опиняються. Очевидно, вам буде логічніше його скерувати. Що кажуть колеги, які спічі вони чують від цих? І чи чують взагалі? Насправді ситуація в лікарнях є просто критичною. Всі пацієнти, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, є в важкому стані або вкрай важкому стані. 95% пацієнтів є киснезалежними, з важкими дихальними недостатностями. І 95% пацієнтів є все ж таки невакцинованими. У реанімаційне відділення попадають, в нашій лікарні не було вакцинованого пацієнта, який попав у реанімаційне відділення. Направду є надзвичайно важко переживати кожну смерть, зокрема кожного пацієнта у відділенні. А їх зараз є надзвичайно багато. Ми практично кожного дня втрачаємо когось з пацієнтів. Ви розумієте, коли ти до пацієнта заходиш кожен день, і це спілкування продовжується 10 днів, 15, 20, ця людина тобі стає близька, бо хтось розкаже свою якусь особисту історію про свою сім'ю, про свої здобутки, про свою родину. І ти потім його втрачаєш. Ти спілкуєшся з родичами, які просять тебе «врятуй». Але тобі не вдається це зробити. Направду, емоційно це витримати все є вкрай важко. Лікарі, весь медичний персонал є емоційно виснажений. Ми говоримо про те, що нам після цієї хвилі буде потрібна психологічна допомога, бо це все пережити є, направду, дуже складно. І чути такі речі про те, що там... Це неправдива інформація, що там щось замовчується, що все ж таки там залізо колять, та о Боже. Пані Ірино, скажіть, будь ласка, можливо, по цифрах, які ми сьогодні чули, ви нас орієнтуєте чіткіше? Хочу сказати, що дійсно цифри дуже вражають. Захворюваність на ковід дуже стрімко зростає. І якщо порівнювати останніх два тижні з попередніми два тижні, то захворюваність зросла майже на 27%. Це говорить про те, що вірус дуже агресивний, він дуже стрімко поширюється і дуже сильно вражає невакцинованих людей. Летальність в області нашій, як і загалом в Україні, дуже зросла. І ми бачимо по тих цифрах, сьогодні, завчора, померло в Україні 700 людей. Тобто, як в області, і в області нашій щодня теж велика кількість летальних випадків. У нас 18 жовтня був такий антирекорд. У нас було 65 померлих осіб за добу. Це загалом рекорд в Україні. Тобто в жодному регіоні така кількість летальних випадків не фіксувалася. Цікаво, яка зараз ситуація у 8-й міській клінічній лікарні. Нещодавно ми бачили, як були заповнені соцмережі світлинами, де швидкі, бачив автомобілі швидкої допомоги, під'їжджають дуже-дуже масово. Василь Трунквальтер з нами на зв'язку, головний лікар 8-ї міської клінічної лікарні Львова. Доброго вечора. Так, насправді це скайп-зв'язок, тому налагоджуємо зараз зв'язок. І це важливо, бо насправді чути нам треба те, що відбувається в лікарнях. Пане Ігорю, ми пана Валерія теж перейдемо після, коли вже будемо говорити загалом по лікарнях.
Сімейні лікарі теж в складній ситуації опинились, тому що ми розуміємо, до вас приходять як і ті, хто хоче вакцинуватися, так і ті, хто не хоче вакцинуватися, як і ті, хто хворіють на ковід, так і ті, хто не хворіють на ковід, хворіють на інші хвороби. На місцях. Якою ситуація на місцях? На місцях я маю на увазі там, куди не так часто приїжджають журналісти дивитися, там, як центр вакцинації працює і тому подібне. От як говорити з людьми на місцях? Тому що насправді сімейний лікар – це той, мені здається, кому довіряють, якщо з ним декларацію підписали, якщо його обрали собі за сімейного лікаря. Та, я просто дякую. Я хочу додати тільки, що приблизно 18% людей, які хворіють на коронавірусну інфекцію, потрапляють до лікарень. Тому ви собі уявляєте, що 82% людей знаходяться в сімейного лікаря. Це не завжди легкі форми, плюс вакцинація, плюс переконування людей, плюс сертифікати. Як переконувати людей? Треба, я думаю, просто спокійно давати аргументи. І я завжди кажу наступну фразу, що задавайте мені запитання, які стримують вас від вакцинації. Людина задає 5, 10, 15, 20, скільки треба запитань, задає. Я аргументовано, чітко, з науковими фактами, інколи навіть застосовуючи просто пошук в авторитетних джерелах світових, яким довіряю, в принципі, весь світ цивілізований, повертаючи ноутбук і показуючи, що ось тут написано, що таких даних немає, ось тут написано, що таких переживань вам не треба дотримуватися і так далі. І просто власним прикладом. Тобто, я є вакцинований, моя вся сім'я є вакцинована, моя вся родина є вакцинована, моя дружина є вакцинована. І я взагалі, я жодного дня не вагався, вакцинувався ще, дай Боже, в березні, здається, першою дозою, коли була тільки AstraZeneca, і мені немає значення, яка вакцина. Тому власний приклад, чіткі аргументи і спокійно пояснювати людям, за що вони бояться давати відповідь. Я перепрошую, а скажіть, будь ласка, а могли би ви сказати, ну, наприклад, топ-5 страхів людей, які до вас звертаються, чи вони є, можливо, ототожнені? Тому що, я повторюю, це є дуже важливо. Дуже часто люди, які не вакцинуються, вони не є ніякими антивакцинаторами, вони бояться за своє здоров'я. Їм потрібно пояснити аргументовано. Вони дуже часто готові зіграти в цю гру. Вдруг мені повезе, я зараз є здоровий чи здорова, я буду себе берегти акуратно і може мене пронесе. Тому дуже важливо почути, які ці страхи є. Перший страх, він такий дуже якби роздутий, це тромбози, стосовно тромбозів. І люди там, що в мене варикозне розширення вен на нижніх кінцівках і так далі. Хоча жоден науковий факт, наприклад, стосовно МРНК-вакцин, інактивованих вакцин, не доводить, що є збільшений ризик тромбоутворення при введенні вакцини. Друге, це, на жаль, вагітні жінки. І їх, звичайно, що можна в певній мірі зрозуміти. Але ми їм намагаємося пояснити, що якщо, не дай Бог, ця жінка захворіває, то ситуація вже стає вкрай складною, тому що є доведений науковий факт, що в третьому триместрі це може ускладнити суттєво коронавірусну інфекцію, суттєво ускладнити вагітність. Але і з другого боку, на основі того, що введено 7 мільярдів вакцин станом на зараз, в всьому світі введено 7 мільярдів вакцин. Ви собі уявляєте, який об'єм дослідження зроблений. І вже є доведено, що МРНК-вакцини на вагітність не впливають жодним чином. З тої самої когорти це безпліддя. У мене пацієнтки, я вже не кажу про науку, вона теж каже, що це зовсім ніяк вакцинація не впливає на рівень безпліддя чи рівень викиднів. У мене є цілий ряд, дуже багато пацієнток, які провакцинувались, зараз успішно готуються вже до умовно-пологового будинку. Так? І таких міфів, ну я, можливо, ще в процесі згадаю, їх є дуже багато, що там можна померти внаслідок лихоманки, що сусід помер. І оце найскладніше, коли я починаю питати, скажіть, от зараз всі погляди прикуті є до вакцинації. Якщо би ваш сусід дійсно помер від вакцинації, так, чи ваш там знайомий, чи знайомий знайомого, то ви думаєте, що по телевізору на кожному телеканалі про це би не сказали? Я переконаний, що про це би сказали. І тоді люди починають дійсно самі аналізувати. І ви маєте рацію, що більшість людей не є антивакцинаторами. Їм просто треба давати відповіді. І, в принципі, ми от і зараз займаємося цим. Цінуємо час медиків. На зв'язку з нами пан Василь Тонкривальте, головний лікар 8 міської клінічної лікарні міста Львова. Пане Василь, доброго вам вечора. Добрий вечір. Раді, що доєдналися до нас в ефір. Сьогодні знаємо, як медикам зараз непросто. Якою є ситуація в 8 лікарні міста, наскільки заповнені ліжка в реанімаційних відділеннях, наскільки вистачає кисню, що станом на зараз?
Дякую за запрошення. В першу чергу я би хотів подякувати всьому колективу 8-ї лікарні, від лікаря до санітарочки, за їхній ентузіазм. Тому що люди зараз працюють на ентузіазмі. Вони, напевно, надіються на те, що та ситуація найближчим часом би мала закінчитися. Тому що працювати є дуже важко і складно. Це є та ситуація, яку я бачу кожен день на обходах у цих відділеннях, і я бачу їхні очі, їхні, скажімо, втомлені, якісь такі посмішки в очах, що вони готові ще працювати, і за це їм щиро і відверто дякую. Щодо ситуації, яка склалася і є станом на сьогодні в лікарні, у нас знаходиться 240 пацієнтів з ковідом. В реанімаційному відділенні знаходиться 13 пацієнтів, всі є на апаратах штучної вентиляції легень. А вони вакциновані? Я перепрошую, що перебиваю вас. Ці люди вакциновані чи не вакциновані? З пацієнтів, які до нас звернулися, а це за цей місяць орієнтовно 500 людей від 6 жовтня, вакцинованих пацієнтів є 10%. В реанімаційному відділенні нема жодного пацієнта, який є вакцинований. Пане Василю, ми говоримо про навантаженість медичної системи. Тут в студії сьогодні пролунала теза про те, що за 18 днів, якщо темпи не скоротяться, якщо буде такою ж кількість хворих і настільки буде вірус активно поширюватися, просто не буде де ставити пацієнтів. Наскільки ще є вільних місць у вашій лікарні? Яку статистику спостерігаєте персонально ви? Ну, дивлячись, наскільки є вільних місць в лікарні, це є все суб'єктивна позиція. Чому ми беремо 18 днів? 10? За 10 днів, враховуючи ту статистику, яка є зараз, то 10 днів. І тільки питання не в тому, чи 10 днів лишилося, чи 8, чи 18, чи 25. Питання в тому, що якщо наші співмешканці, громадяни не стануть свідоміші, то нам не вистачить ні 100 місць, ні 200, ні 500, ні 3 тисячі. Якщо люди будуть далі вести дискусії про якісь вакцинації, можна робити, не можна, я буду, я собі піду куплю, там, чи ще щось. Я запрошую до себе на 10 хвилин волонтера. Просто, щоб подивилися, що відбувається в стаціонарі, який працює з ковідними пацієнтами. І я думаю, питання відпадуть. Пане Василю, ви дякували своєму колективу. Ми в обличчі всього колективу 8-ї лікарні міста і в обличчі всіх медиків дякуємо їм за їхню роботу. І, напевно, там аудиторія, яка є сьогодні, ці оплески точно мають вам, тому що, ну, насправді, ви сказали, що медики працюють на ентузіазмі, а ми твердо переконані, віримо і дякуємо за те, що вони рятують сьогодні нас. І це не голосні слова, це очевидні факти. Василь Трунквальтер, головний лікар 8-ї міської клінічної лікарні Львова, про ситуацію, яка нині склалася там. Ну і тепер про новини важливіші, як на мене, цікавіші, як так, на мене. До вакцини ми точно переходимо, але ми знаємо, ми обіцяли та пану Валерію про те, добре, що загалом про ситуацію в лікарнях міста, тому що 8-ма, лікарня швидкої допомоги, всі інші, як там? Наскільки там система наразі є ще можливості приймати хворих? Дивіться, так би мовити, по місцях, там лікарня має 430 місць, 8-ма, прийняли 240 хворих, лікують сьогодні, станом на сьогодні 240 хворих на ковід. Але ніхто ж не відміняв ні інфарктів, ні інсультів, ні травм, ні інших ургентних випадків. Так само і в лікарні нашій на Топольній, як ми називаємо, Львівської лікарні швидкої медичної допомоги. Там понад 400 хворих, але разом з тим і інші хвороби, і та черга швидких, які ви згадували, вона спричинена саме тим, що людей потрібно і прийняти, оформити, обстежити, діагностувати. І сьогодні всі знають, що швидка йде довше. Сьогодні швидка, люди можуть чекати кілька годин, навіть на ургентний випадок, тому що вона завантажена, тому що вона зараз з цим самим хворим, чи з ковідом, чи з ургентним випадком. Тому насправді навіть ті картини з фотографіями швидких, напевно, мали би багато кого отверезити. Бо якщо, не дай Бог, ти попадаєш в лікарню, ти займаєш місце, яке кладуть ковідного, тоді не покладуть іншого хворого. Це теж треба розуміти. То, що сказав Василь Миколаївич, не можемо ми
збільшувати і далі збільшувати кількість місць. По-перше, це величезна інфраструктура, той самий кисень, апарати штучної вентиляції легень. Вони минулого тижня, позаминулого тижня позичали два ШВЛ, бо їм не вистачало для того, щоб підключити інших хворих. Тому треба було на Топольній позичати ШВЛ. Ви ж розумієте, до якій ситуації. Так, ми з колегами знову підтримуємо на сесії, виділимо знову кошти, закупимо ще 10 ШВЛів, щоб вся реанімація була забезпечена. Але треба розірвати цей ланцюг, тому що ніхто ж, коли хворих збільшується в десятки разів, лікарів не збільшується в десятки разів, медсестер, санітарок не збільшується, він, то, що він говорить, вони просто сподіваються, що нарешті цей потік зупиниться. Минулого тижня 2000 хворих попали в лікарні на Львівщині. І одна тільки цифра, яка так, щоб, напевно, вже всім стало зрозуміло, бо ми говоримо, за минулий місяць, в жовтні місяці, 629 людей на Львівщині не пережили. 629. 623. 23, дякую, що поправили. Не пережили. Ми розуміємо, це рідні, це мами, це батьки, це брати, це сестри. Ну, ми розуміємо, ми знаємо, що медики зараз навіть, якщо так можна говорити, рахують вже десь літаками, та? Тобто, якщо літак десь там приблизно має певну кількість, це там два літаки людей, які тому просто не вижили. І ми не зупинилися. Ми, на жаль, ця статистика росте, я маю на увазі виявлення хворих і госпіталізації. Тому тут дискутувати і слухати, перепрошую, бздури, це коштує комусь не тільки здоров'я, а й життя. І насправді, після, це вже кажуть лікарі, з якими ми спілкуємося щодня, після того, як людина з допомогою їхньої виходить з лікарні, у нас залишається питання кисневозалежності. Ми сьогодні це обговорювали на комісії нашій профільній. Потрібно доліковувати вже вдома ці самі концентратори. Потім постковідні наслідки. Це теж величезна проблема, яку сьогодні треба допомагати і разом з фахівцями допомагати і координувати людей, як це вирішувати. Головне, що вакцину вдосконалюють у всьому світі, і, зокрема, і у Львові. Замість уколу, до прикладу, спрей або пігулки. Таку альтернативу ходять в певних кулуарах авторитетних інформацій про те, що нібито таку альтернативу пропонують львівські науковці. Пані Роксано, ви, може, спростуєте чи підтвердите цю інформацію, щоб ми знали, от я тільки ж таку ремарочку там. Президент Росії, не будемо називати його, не згадувати лишнім разом, сказав, що в Росії всі вакцинуються супутником 5, а підробляють собі документи, що вони вакциновані Файзером. Це сміх і гріх просто, який розірвав мене, я не знаю, просто таке на вечір смішне вам. Може, львівська вакцина таки стане теж популярною в Росії? Бандерівською точно в Росії вакцинуватися не будуть, напевно. Ще раз по колу. Пані Роксана, яка ситуація з львівською вакциною? Власне, Інститут біології людини був отримав грант від НФДУ на розробку вакцини. І сьогодні по плану, який був у нас план, ми знаходимося на фінальній стадії. Тобто ця вакцина, вона тестується на мишах. Якщо вона виявиться ефективною, імуногенною і, власне, не призводитиме до якихось наслідків, тобто вона буде безпечною, вже ситуація повинна розглядатися на рівні уряду. Чи буде подальша якась ініціація в масштабуванні цієї розробки? І, звичайно, це має тестуватися на добровольцях. Щодо іншого подання, про яке ви зараз говорите, так, є таке подання щодо розробки вакцини, яка буде у вигляді спрею або назального, або орального. Тобто, таке зробити можливо, і такі певні розробки є, тобто це не є супер щось нове, але такі розробки є зроблені на бактеріях, які є умовно патогенними, тобто вони мають свої недоліки. І тобто наш варіант, він є чимось таким новітнім, скажімо. Наразі ми не отримали фінансування щодо цього проекту. Втім, деякі такі позитивні вже напрацювання ми маємо. Тобто, пані Руслана, зараз щонайменше це викликає велику повагу. Це щонайменше. Я би хотів, щоб аудиторія наша теж десь, напевно, сказала українським науковцям дякую, бо будемо вірити, що хоча б своїм будуть вірити. Так? Якщо не вірять іноземним, будуть вірити своїм.
ця вакцина, ми там знаємо, Pfizer за однією технологією вироблявся, не знаю, там AstraZeneca за іншою, Moderna там, чи як за нагадуєш третю. Нагадуєш всі, так? CoronaVac ще є. CoronaVac ще є, Covishield. Який принцип розробки саме в цієї вакцини? Тобто це знайомий нам принцип розробки, але якщо можна не дуже складними медичними термінами, але науковими. Топ-5 цікавих фактів, які треба знати про львівську вакцину. Отже, ця вакцина – це є вакцина, яка буде походити з дріжджів, по суті. Так, це є дріжджові штами, в які введена ДНК, з якої буде відбуватися продукція певного білка. Це є білок S-білок, це є білок шипа, який є на, по суті, на мембрані цього вірусу. Відповідно, цей білок ми отримали. Так, і цей білок він буде вводитися в зараз вводиться в мишам. Відповідно, він повинен викликати якусь, тобто реакцію організму, тобто мають утворюватися і там імуноглобулін G, чи тобто як будуть реагувати, чи утворюються Т-лімфоцити, так? Тобто все це воно зараз є в процесі. По термінах. Зараз дуже багато людей кажуть, там, не знаю, той самий Pfizer, дуже короткі терміни, там його винайшли, запустили, тому він небезпечний. Ця вакцина. Це не означає, короткі терміни ніколи, в даному випадку, короткий термін не означав, що це щось погане. В даному випадку короткі терміни, вони не, тобто навіть якщо це короткий термін, тут в цьому випадку не було пропущено жодного етапу в розробці. Тобто те, що було зроблено це в короткий термін, це не означає, що це погана вакцина. В даному випадку ми ще не можемо говорити. Тобто зараз відбувається перевірка на ефективність. Чи, тобто, якщо ми пройдемо цю перевірку, надалі вона має знову ж таки перевірятися на добровольцях, на які б хотіли зробити цю вакцинацію. Ще одне питання, вже маючи нагоду вас тут в ефірі сьогодні слухати і запитувати, для чого тоді ця вакцина? Ми ж маємо там перелік світових, визнаних Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Для чого тоді нам ще своя вакцина? Це набагато дешевше, це буде зрозуміло. Плюс це є такої, як ви говорите, за або оральну, або пероральну вакцину, такої немає. Це набагато простіше і дешевше. Плюс, якщо це дріжджові штами, та вони є безпечніші. І їх легше культивувати, тобто це дешевше. Якщо зараз за більшого використовують сивців або комах, то це додаткові кошти на вирощування цих тварин або там з дріжджами, це простіше. Тобто нам потрібен просто великий об'єм ферментер і все. Пане Ігоре, як вам склад такої української вакцини і взагалі чи вбачаєте перспективу в ній? Дуже коротко, ми завершимо цю тему. Я думаю, що це має право на життя, і я дякую, що в нас наука, в принципі, навіть, я так розумію, що це закордонне фінансування, закордонні гранти. Це українське. Це українське. Я дуже тішуся, що наша наука львівська отримує такі гранти, і це дуже кльово. Пане Любомир, та складно наразі ще говорити про ефективність, але... Знаєте, в нас проблема в тому полягає, що про всякі бздури кричать на кожному кроці. А людей, які дійсно заслуговують на повагу, з яких треба брати приклад, я зараз говорю про вас і про ваших колег, у нас вони якось в тіні. І зрештою ці розумні люди дуже часто думають, я нікому нічого доводити не буду, це ж очевидно моя позиція. А тим часом різні представники псевдонауки розгортають свою діяльність, виходять в соцмережі, і вербують собі прихильників, поширюючи ото неоцтво в суспільстві. І ви знаєте, я хотів би закликати всіх, і в першу чергу вас, засоби масової інформації, якраз показувати тих розумних львів'ян, показувати тих розумних людей, тому що вони є насправді запорукою нашого майбутнього за рахунок них наше місто живе, процвітає, і я переконаний, що буде процвітати. А коли ми говоримо про загальну ситуацію, в нас в медицині, ви знаєте, в нас от нова каденція депутатського корпусу, вона має менше року, станом на зараз. І сталося так, що я думаю, що головне, по суті, чим займаємося станом на зараз, депутатський корпус і навіть представники виконавчої гілки влади, це якраз боротьбою з оцим ковідом. Рекордна кількість коштів, більше 600 мільйонів виділено станом на зараз є на медицину.
це кошти, які не виділялися протягом дуже багатьох років. І, напевно, що це було помилкою. Але краще пізніше, чим ніколи. І ця біда нас заставляє дуже часто, по суті, починати реформу в самій медицині. І от в четвер у нас буде сесія, де ми будемо голосувати відповідну ухвалу, яка буде, по суті, вона називається медична реформа, яка, по суті, об'єднує всі медичні заклади в такі три головні центри. І співавтором цієї ухвали є представники всіх політичних партій, фракцій, представники виконавчої гілки влади. І я переконаний, що вона буде мати... Прошу. І головні лікарі. Так, і головні лікарі. І я переконаний, що вона буде мати абсолютну підтримку в сесійному залі. І там ключовий, наприклад, момент в цьому є, що дуже багато медиків боялися, що під час доєднання одних лікарень до інших можуть бути втрати кадрові. Тобто хтось може втратити роботу. Якраз однією з принципових позицій було те, що працівники всієї медичної галузі, вони приєднуються до інших лікарень не шляхом написання там заяв про звільнення і заяв про прийняття на роботу. Воно стається все автоматично, тому жодного медика Львівщина не втратить. І я хочу, ви знаєте, сказати про те, що є... якраз речі, які об'єднують всіх. І є речі, є справи, які мають нас в першу чергу мобілізувати, по-друге, закликати нас до розуму, закликати нас до тих дій, які би спонукали до вирішення цієї проблеми. Я переконаний, що якраз розвиток медицини є тою галузю, тою справою, який нас всіх об'єднає, і я переконаний, що перед нами ще є дуже багато викликів, але слава Богу, що в нас є достатньо розумних людей, достатньо патріотів свого міста, своєї країни, і я переконаний, що ми здолаємо оці всі негоди, здолаємо і важливо, що я розумію, що оці всі перепони, і рівень вакцинації буде там не 45-50%, а значно більше, тому що ми, львів'яни, переживали не одну біду і завжди виходили з гідністю. Пані Ірино, от ми завершуємо десь цю частину ефіру про вакцинацію. Ті темпи, які в нас зараз є, це там десятки тисяч людей в області вакцинуються там впродовж тижня, впродовж декількох днів. Наскільки цього достатньо? Чи треба ще надолужувати? І як вважаєте ви, чи достатньо в нас працює центрів вакцинації? Тому що їх є 28 на область, в 13 містах, і ще є пункти щеплення, це ті, що менші. Так, на сьогоднішній день працюють і центри масової вакцинації, і пункти вакцинації. І люди, ми бачимо той ажіотаж зараз щодо вакцинації, ті черги, і ми черговий раз застерігаємо, щоб люди під час того, як йшли на вакцинацію, дотримувались всіх застережних заходів, всіх протиепідемічних правил, маска, дистанція. І на нашу думку, зрозуміло, що треба ще нарощувати темпи вакцинації, але все впирається також і в ту кількість медичних працівників, які зараз працюють в бригадах, і вони теж працюють і в будні дні, і вихідні, і святкові. Але область, я думаю, буде старатися і надальше збільшувати ще максимально, як наскільки можливо, кількість центрів вакцинації і цифри вакцинованих осіб будуть в області зростати, оскільки це наш єдиний на сьогоднішній день інструмент захисту, і ми маємо використати в повній мірі цей інструмент. Пані Лілі, окрім темпів вакцинації, можливо, ще нам щось допоможе вже врешті-решт не ходити по замкненому колу, яке ми замикаємо через дезінформацію і через всі такі нагальні проблемні речі, які падають нам на голову? Ви знаєте, я хотіла наголосити на тому, що нам немає значення, які людина вибрала собі причини для того, щоб вакцинуватися. Чи бо їй треба їхати, чи бо вона хоче пошопитися у супермаркеті якомусь, чи бо вона хоче працювати і жити спокійно, чи вона хоче просто
захистити себе і своїх рідних. Для нас, в принципі, немає значення, яку причину бере людина. Важливо знайти цей ключик до людей. Важливо дати їм ці такі аргументи, щоб вони знайшли для себе щось, що буде для них підходити для того, щоб провакцинуватися. Вакцинальна кампанія в нашій країні була завалена просто катастрофічно. І те, що ми зараз тішимося, бо в нас такі високі темпи вакцинації, це, звичайно, добре, це класно. Проте це треба було робити трошки швидше. Бо зараз, коли є пік захворюваності, робити вакцинацію, ну, не зовсім правильно, проте це єдиний метод, що в нас залишився. Тому вакцинуватися, звісно, обов'язково і всім. Важливо шукати методи впливу на людей, достукуватися до них і знаходити ключики до кожного. Ви знаєте, ми зараз не хочемо вам знову говорити статистику, лякати жахливими цифрами. Мені здається, що в кожного в сім'ї є людина, яка перенесла ковід. І, на жаль, в сім'ях є люди, які попрощалися з близькими через COVID-19. І лише за останню добу загинуло від COVID-19 833 українця. Це чиїсь діти, це чиїсь батьки, це чиїсь кохані половинки. І коли ти от в це вдумаєшся, коли ти бачиш лікарів, які працюють з останніх сил, а в цей час паралельно, коли чиєсь життя забирає страшна недуга, в Києві збираються величезні марші, та не тільки в Києві, противників вакцинації, ну, в якийсь момент ти розумієш, що, напевно, щось пішло не так. Мабуть, журналісти не допрацювали, чи, може, правоохоронні органи не допрацювали. Зараз на ваших екранах ви будете мати можливість побачити звернення в Службу безпеки України від депутата Львівської міської ради пана Шолтеса на одного із організаторів антивакцинального руху у Львові. Депутат Львівської міської ради Ігор Шолтес подав звернення в Службу безпеки України з вимогою вжити заходів та притягнути до кримінальної відповідальності Остапа Стахіва, який систематично висловлюється проти вакцинації, поширює неправдиву та маніпулятивну інформацію про пандемію коронавірусу. І, власне, Ігор Шолтес є у нашій студії. І пане Іро, ми вас запрошуємо до центрального мікрофону. Добрий вам вечір, вітаємо вас. Ну, давайте почнемо з питання, чому саме на Остапа Стахіва, а не на більшу кількість людей та його прихильників, тому що ми бачимо з соціальних мереж і взагалі з повідомлень засобів масової інформації, що це не тільки пан Стахів дотичний до такого антивакцинального руху в Україні. Але пан Стахів, додам, що це дуже така, до речі, одіозна постать, неодноразово потрапляв у різні скандали і зашквари. Скажімо так, величезної кількості українців на сьогоднішній день вирують антивакцинаторські настрої. Це нормально, що люди мають різні позиції, і переконувати цих людей потрібно якоюсь, скажімо, позитивним методом, так? Тобто ми не можемо цькувати своїх близьких, всіх своїх сусідів, співробітників і тому подібне. Але інше питання, коли ви громадський діяч, коли ви умовно лідер суспільної думки і коли, організовуючи подібні заходи з цими людьми, так, підбиваючи їх на порушення законодавства, знову ж таки повторюсь, так, ви самі порушуєте певний перелік законів. Тобто, як вказано в зверненні, була порушена стаття, ну, я, скажімо так, залучив співробітників Служби безпеки України до вивчення того, чи під час цих заходів була порушена стаття Кримінального кодексу 293, 295, 296 і тому подібне. Тому я гадаю, що Служба безпеки має розібратися конкретно з цим, з цією особистістю, так як величезна кількість людей насправді, на жаль, і насправді орієнтується на нього. І через це може втратити не лише власну репутацію, як він сам, так, але своє здоров'я і життя, і своїх близьких також. Пане Ігорю, ви учасник російсько-української війни.
Коли ми говоримо про антивакцинальні рухи, наші колеги-журналісти, зокрема з Ліга.нет, проаналізували останній марш людей, які виступали проти вакцинації, і там були громадські організації, які дотичні до російської церкви в Україні. І взагалі багато є повідомлень про те, що антивакцинальні настрої в Україні поширюються з російських доменів. Як ви вважаєте, це можна назвати роботою на ворога? Це один з варіантів гібридної війни? Безперечно, якщо говоримо конкретно про пана Стахіва, так він в мережах сам викладав дописи з некою Єленою Файст. Так, це людина, пошановувальниця пана Шарія і різних проросійських настроїв. Тобто, їхній зв'язок, він є безперечним. Питання в тому, яким чином росіяни діють на території України, дуже круто описано в науковій, скажімо, статті, в звіті Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони України. Там дуже круто вказано, що одні й ті самі інформаційні джерела, вони впливають на населення на території Російської Федерації, на території України по-різному. Тобто, якщо певний телеграм-канал в Росії закликає людей вакцинуватися, так як це провладна лінія, так, то на території України, зокрема східних областей, вони починають розводити зраду стосовно вакцинації. Якщо ми говоримо про конкретно московський патріархат, який, на жаль, теж на сьогоднішній день має досить великий вплив на українське населення, то теж на території Росії вони взагалі мовчать про процес вакцинації, про кампанію вакцинації, тому що лінія Путіна, так, вони співзвучні з нею. На території України це є головний, це є провідний осередок антиваксерських рухів. Не виключено, що він прямо, просто безпосередньо фінансується з Москви. І, на жаль, величезна кількість людей, тобто вони, скажімо, підтримують ці рухи, можливо, навіть і несвідомо. Пане Юрію, чи вдасться, на вашу думку, притягнути цього активіста до відповідальності? Адже ми пам'ятаємо випадки, коли він вривався в ковідні лікарні, його відмовлявся штрафувати суд. Чи є якась управа на таких людей, як Стахів? Що ви про це думаєте? Як цьому запорадити? Я гадаю, тут питання більше не до мене і не до самого пана Стахіва, а, скажімо, до наших хлопців зі Служби безпеки, які безперечно мають виявити порушення. Тобто тут йдеться і про порушення протоколів комісії ТБНС міської, йдеться про порушення громадського правопорядку, але конкретно Служба безпеки має виявити зв'язок цієї особистості з російськими спецслужбами або принаймні з їхніми, скажімо, з їхніми громадськими особами, так, які виконують їхні завдання на території України, зокрема Львова. Дякую вам. Це Ігор Шолтес. Дякуємо за вашу позицію. Депутат Львівської міської ради від «Голосу». Спасибі вам. Пане Любомире, насправді, коли депутати виділяють рекордні суми грошей на боротьбу з COVID-19 не тільки у Львові, в кожному місті України, так, і треба розуміти, що в кожному місті України є люди, які не хочуть вакцинуватися, які вважають, це змовою. Є різні аргументи, кожному вони свої, але як боротися з цими людьми? Це потрібно переконувати, наводити аргументи, я не знаю, запрошувати в ковідні відділення. Що ще потрібно робити? Знаєш, як показує практика, з такими людьми вони не чують аргументів. Вони просто їм дуже складно. Тут, бачите, вам виходить дуже важконіше, знаєте, так? Знаєте, я би насправді розділив тих людей, які мають страх, тих людей, які мають багато запитань стосовно дії тих чи інших вакцин. Тому що це абсолютно природньо – переживати і боятися за власне здоров'я. І тих людей, які відверто, системно беруть на себе відповідальність, заявляючи про те, що там не потрібно вакцинувати, закликають до це великі маси людей, пробують наводити якісь там аргументи з псевдонаукових статей і так далі. Я з розумінням ставлюсь до людей, які мають оцей страх. У мене в родині так само дуже багато людей бояться відверто, тому що вони не знають цих наслідків. Але ви знаєте, от я зустрів товариша, для якого, який, знаєте, коли пішов вакцинувався? Коли побачив оцей московський патріархат,
оцих бабушок, які верещали про те, що коронавірус придумали масони і закликали українців, він каже, я оцю сіперню і оцих провокаторів дуже добре знаю. І якщо ці люди говорять про те, що цього не треба зробити, от для нього це був останній аргумент, щоб все ж таки піти і провакцинуватися. Тому я розділяв би оці поняття. Людей, які бояться, ми з вами говорили вже на ту тему, є лікарі, які вміють добре і доступно пояснити. Тому що ми бачимо ситуацію, коли якась псевдонаукова стаття про те, що там після вакцини там прилипає залізо, про те, що там, не знаю, дітей не буде і так далі. От, оці всі речі, вони набирають величезної популярності в суспільстві. Ці ролики з псевдонаукою, вони набирають там мільйони переглядів на Ютубі, для прикладу. А, наприклад, роз'яснення лікарів, науковців, фахівців, вони якось лишаються в тіні. Ну, я вам чесно скажу, в мене значно більше є поваги і довіри до наших науковців, до наших лікарів, до наших медиків. Я не вірю, що тисячам медиків в Україні хтось платить гроші, що і там залучає їх до якоїсь всесвітньої змови. Це є абсурд. І тому люди, які мають страх, з ними потрібно говорити, їх потрібно переконувати, їм потрібно роз'яснювати. Але люди, які займаються політичною діяльністю на підрив суверенітету України, повинні відповідати відповідно до норм кримінально-процесуального кодексу, а не там, я не знаю, думати, що це просто є якесь там політичне бачення чи так далі. Ні, це є підрив національної безпеки, і ці люди мають нести відповідальність по закону. Ви знаєте, пане Лейченко, на початку пандемії, коли тільки входив світ і Україна в цей страшний час COVID-19, всі говорили, що нашій Україні не переливки так точно, тому що в нас де військова агресія, нас частина території окупована Російською Федерацією, країною-агресором, і в нас відкривається ще один фронт медичний. І тут треба розуміти, що військові, як і медики, це такі наші зараз ангели, аби ми могли зараз вільно і мирно спілкуватися в цій студії. Дякуємо як і ангелам в білих калатах, так і ангелам, які ціною життя захищають нас, що одні, що другі. Але, пане Лейченко, скажіть, будь ласка, як військові, як учасники російсько-української війни можуть підтримати медиків і нас у цій такій гібридній медичній війні міфів? Як ви думаєте? Ми з самих початків і підтримували, тобто ветерани, мої друзі, однодубці, тільки з початку пандемії на Львівщині одразу залучали максимум ресурсів для допомоги лікарням з боротьбою, по боротьбі з пандемією. Перший раз ми ж зустрілися з цією особою. Це не потрібно тільки звернення в СБУ, це ще потрібно скликати комісію з профільних лікарів та експертів для того, щоб дати висновок безпечності перебування Стахіва в суспільстві. Це людина деколи робить свої висказування, вислови з такою необережністю, що ой-ой-ой, а б, своєю аферистичною, не побоюсь цього слова сказати, діяльністю, нагнітає людей на незрозумілі дії. Ось. Тому, так, лікарі перестраховували нас на фронті, тому ми, відповідно, маємо допомагати їм тут, всередині, на іншому фронті. Що буде залежати від нас, ветеранів вже цієї ж війни, ми будемо всіляко допомагати, чи це буде медійно, чи це буде як людський ресурс задіяно. Пане Олексію, дякую. Запитання до вас дуже часто, от Стахів, зокрема, і інші люди, вони говорять про те, що посилаються на Конституцію, що обмежують їхні права, і до цього дуже так активно і яро апелюють. Ну, наприклад, право на освіту, так, право на що їх обмежують, працю. Тобто вакцинація, це обмеження їхніх прав. Як їм можна юридично парирувати? Дивіться, почнемо з першого. Стахівом ми знайомі, напевно, років 7. І за всю період часу, що ми з ним стикалися, ми ні разу не стикнулися там в паритеті чи в дискусії. Завжди питання стояли надуманих якихось речей і його баченням, відповідно, відзняти черговий ролик і черговий раз відпіаритися.
Можливо, це для нього є способом заробляння грошей. На сьогоднішній момент встановити однозначно не можу, однак це можливо. З приводу прав людини. Право однієї людини закінчується рівно там, де починається право іншої. І під час того, коли ми відмовляємося відповідно від вакцинації, ми повинні зрозуміти, що наше право не повинно перетнутися з правом іншої особи на безпечне відповідно життя. Держава не може зобов'язати вакцинуватися. Однак держава може встановити певні правила поведінки тих людей, які не вакциновані. В такому випадку держава не порушує їхніх прав у зв'язку з тим, що вона дає тобі альтернативний вибір. Або ти приймаєш дані правила гри, вакцинуєшся і отримуєш доступ до торгових центрів, отримуєш доступ до магазинів, отримуєш доступ до закладів громадського харчування, ресторанів і тому подібне. Або варіант номер два – сидиш вдома і, відповідно, не призводиш до того, що ліжка в реанімаціях будуть понаднормово переповнені. А з приводу дії Остапа Стахіва, знаєте, є давня українська козацька приказка, що назвався хоробрим, виходи на бойовисько. І тут питання, якщо ти такий хоробрий і вважаєш, що це є епідемією брехні і всі інші речі, то будь добрий, зніми маску, йди санітаром в ковідне відділення. А за 3 місяці ми подивимося, чи відповідно які результати. Вижив, не вижив, є, нема, захворів, не захворів. І як ти переніс? Ми запрошуємо зараз до нашої студії Андрія Шаровича. Це старший науковий співробітник Інституту сільського господарства Карпатського регіону НАН України. Пан Андрій виступає проти вакцинації. І до нашого ефіру ми доєднуємо Андрія Орфіна, лікаря-інфекціоніста по скайп-зв'язку. Ми зібрали сьогодні полярні думки. Полярні думки. Але давайте спочатку запитаємося у пана Андрія. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви вакциновані першою дозою, так? Чому ви тоді відмовляєтеся від другої дози вакцинації, які я у вас? Я хочу уточнити, що я не стільки проти вакцинації, скільки за добровільну вакцинацію, тобто, щоб у людини був вибір, гарантований Конституцією. Це моє право, мій організм, тобто, чому за мене має хтось рішати, Кабмін чи МОЗ, чим колотися? Я можу працювати дистанційно, я можу, тобто, це, я хочу мати вибір. Коли це чи не коли це другий раз. Наприклад, я перший раз переніс погано, це не було абсолютно протипоказання, але я переніс погано першу вакцину. Чому я повинен приймати другу, ризикувати своїм здоров'ям, життям? Ну, от бачите, я першу вакцину теж перенесла нелегко, але я вакцинувалась другою, тому що я турбуюся про своїх рідних. Ну, тому що я не хочу заразити своїх близьких. І хочу сама бути в безпеці, бо бачу очно, які наслідки COVID-19. Але ви зараз говорите про відсторонення. Ну, от ви як науковий співробітник, ви ж розумієте, що вакцина – це виділяє імунітет і дає вам право бути захищеним і працювати. Як кандидат біологічних наук, я вам скажу, що антитіла і вакцина, якщо була провакцинована штучно, тобто уколом в руку, такі антитіла тримаються півроку, рік максимум. Імунітет набутий природнім шляхом, він тримається десятиліттями, а то й до кінця життя. Тому правильніше було б покращувати здоров'я населення, скажімо, на ті кошти, які були виділені на закупівлю вакцин, на організацію мобільних бригад, які будуть перевіряти людей, сертифікати. Чому би їх не виділити на побудову стадіонів, спортивних площадок? Я просто хочу зараз до нашого ефіру долучити медика. Пане Орфін, я бачу вашу реакцію, я бачу, що позаду вас також ваша колега. Як ви можете прокоментувати думки? І що ви зараз бачите в інфекційній лікарні, звідки ви зараз до нас напряму включаєтеся? Дякуємо, що приділили час для інформування глядачів телеканалу НТА і не тільки. Я перше, що хотів сказати про пасивний імунітет, який розвивається на півроку. Для прикладу, щеплення від кору, щеплення від кашлюка, від дифтерії, щеплення від правця, які захищають десятиріччям, не півроку. Тому, будь ласка, не вводьте людей в оману своїми псевдонауковими твердженнями. Так, є щеплення, які потрібно робити частіше. Наприклад, щеплення від грипу потрібно робити кожної підсезону в зв'язку з тим, що вірус грипу є мінливий. І це відповідно до того підбирається склад вакцини. Тому не треба вже на тих вакцинаціях стільки спекулювати, по-перше. По-друге, в лікарнях, що творить, то сказати, що це дурдом, це не сказати нічого. І ті всі провокативні походи в Києві, перекривання проїжджих частин абсолютно безглузді, тому що люди їдуть в своїх справах додому на роботу
перекриємо столицю, щоб вона задихнулась, урядовий квартал. Маразм просто. У мене вже нема нервів того коментувати і говорити. В лікарні лежить в відділенні, де є 60 ліжок, лежить 78 хворих. З них, напевно, частина, добре, 70-75% потребують кисневої терапії. Частина з них приїжджає напевно, більше мертві, ніж живі. І ти після того маєш це докупи зліпити, сидіти тут добами і слухати якісь маразматичні, мене просто вже слів нема. Про те, що є коронавірус, нема. Мені здається, що тільки сліпий, та навіть сліпий, не будемо інвалідів рухати. Просто наскільки треба бути непробиваємим, щоб інакше, культурно ще сказати, щоб не зрозуміти, що є така хвороба, як коронавірусна інфекція. Є точно, хворі вмирають. І люди, на жаль, поки не стикнуться індивідуально кожен з тою хворобою, до того часу стоять як скала і не розуміють, що є така хвороба. Не хочете вакцинуватися, не вакцинуйтеся. Але це ваша справа. Сидіть в хаті, працюйте віддалено, дистанційно, не ходіть нікуди. Хочете, пане Орфін, тобто ви підтримуєте відсторонення? Це ваше здоров'я. Так? Але ті люди, які хочуть вакцинуватися, або які сумніваються і мають якісь адекватну поведінку і шукають істинні якісь джерела, або, по крайній мірі, якусь більш-менш правдиву інформацію, і це може їх все-таки схилити в сторону до вакцинації і до забезпечення, по крайній мірі, легкої форми ковіду, якщо вони захворіють, до якоїсь безпеки для їхніх родичів, особливо старших. Хоча зараз у нас пацієнти найтяжче, напевно, хворіють це від 35 до 60 років, найважчий перебіг ковіду. То, будь ласка, не треба їм палки в колеса ставити. Ви не хочете вакцинуватися? Прошу дуже, не вакцинуйтеся. Але ті, хто хочуть вакцинуватися, і ті, хто сумніваються, і все-таки більше схиляються до вакцинації, не треба їм задурювати голову своїми псевдонауковими якимись цитатами, книжками, невідомо звідки витягнутими і невідомо ким написаними. Пане Орфін, я перепрошую, ви підтримуєте відсторонення частини групи людей від роботи? Якщо в них немає Якщо вакцинації. Якщо в них немає вакцинації. Від зарплати. На рахунок відсторонення від роботи я не буду коментувати, це прерогатива все-таки уряду відсторонення від роботи, але я хочу ще сказати наступне про відсторонення, про вакцинацію. Ми всі гарно апелюємо, не всі ми, а більшість людей, які мають якісь там, не знаю, боязнь до вакцинації, ще чогось, всі апелюють своїми правами. А чому ви забуваєте про обов'язок? Ви маєте обов'язок забезпечити здоров'я своїх ближніх, своїх родичів. Ви маєте обов'язок не поширювати інфекційні хвороби, не поширювати фейки шкідливі для людей. Чому ви забуваєте про обов'язки, апелюєте тільки правами своїми? Я маю право на сон, але я зараз сижу в лікарні і літаю тут, як, вибачте, сраний віник по цілій лікарні. Ви маєте вибір. Слухати, я маю Стахіва, який хоче визволяти хворих якихось зі стрия, бо її там лікують. Люди, схаменіться вже. Ми говоримо два роки про одну і ту саму тему. Ви не можете зрозуміти, що поки не буде індивідуальної відповідальності, індивідуальної, в першу чергу перед самим собою, то до тих пір не буде ніякого громадянського імунітету, суспільства і всього решта. По-перше, треба перестати брехати собі. Пане Академ, ви відреагували, ви сказали, що ви маєте вибір, але ви розумієте, якби кожен лікар... От сказав, я не думаю, що багато лікарів хоче перебувати в інфекційній лікарні зараженими на COVID-19, в важких формах, де люди просто ковтають повітря і помирають. Я думаю, не кожен має таке велике бажання там перебувати. Ви кажете, ви маєте вибір, але якби кожен зробив вибір не йти на роботу от саме в лікарню, то в нас би була взагалі катастрофа ще більшого, в рази більшого масштабу. Я хочу запитати лікаря, яка по статистично найбільша смертність в Україні від яких захворювань? За останні роки 5-10. Статистично смертність, так як і у всіх інших країнах. Це і серцево-судинні захворювання, і захворювання дихальної системи. На третьому місці онкологія. Онкологія. А чому стільки шуму навколо про ковіду, наприклад, ви вакцинували? А ви цікавилися популяризацією навіть від медиків Львова, від депутатського корпусу, закликами, аби люди ходили і провіряли своє здоров'я на наявність пухлин? От ви так говорите насправді? Так, запитуйте, звичайно. Постановного спікера. Добре, ви антивакцинуєте? Чому пан Стахів, люди, які антивакцинатори, не ходять мітингами, не палять корпорації чи там фірми, які виготовляють тютюн, алкоголь, який призводить до тих самих серцевих захворювань, в тому числі в нашій бідній Україні, де 40 років людина має такий букет серцевих захворювань, який в Японії в 100 років людина не має. Чому ніхто не ходить, не робить хайп на тому фоні?
Бо це не популярна тема. Ні, дякую за питання. Я теж проти алкоголю, проти тютюну, але ваше питання слід адресувати самому пану Стахову. Я за нього не можу відповідати. Добре, а тоді адресуємо його вам. От ви кажете, так, що велика кількість захворювань, і підтверджує це пан медик, онкологія, так? Так. Так, ви погоджуєтеся, що онкологія. Чому ви знаю. Не ходите там на протести, не вимагаєте, аби заборонили продаж алкоголю, табаку, я не знаю, будь-яких речовин, які сумнівної виготовлення? Чому тоді ви протестуєте проти вакцинації лишень від COVID-19? Я так розумію, що проти кору чи інших хворіб вакцинування ви не виступаєте проти, вірно? Тоді мене не питали, чи вакцинувати чи ні, але я повторюю втретє, що я не проти вакцинації, шановна ведуча, я за добровільну згоду до вакцинації. Тобто, щоб не було ніяких санкцій людини, яка не вакцинована. Угу. Пане Ломага, тут, напевно, треба якусь букву закону ще раз розставити, так? Тому що... Історія відсторонення. Людина має право вимагати на роботу віддалено, якщо вона не хоче вакцинуватися, знову ж таки, готова повністю закритися вдома, не вакцинуватися і не наражати себе інших на небезпеку, і не навантажувати нашу медичну систему. Як тут бути? Знаєте, закон – це добрий річ, якою треба там користуватися. Але я би от пану спікеру запропонував, от ми сьогодні були члени бюджетної комісії, я, Оля Посипанко, Таня Шевченко, це ми сьогодні були в 8-й лікарні. Ви знаєте, чому ми там були? Вони їм не вистачає грошей. А на що їм не вистачає грошей? Їм не вистачає грошей на кисень. Ну, реально не вистачає. А чому не вистачає? Ну, бо не вистачає, немає в бюджеті коштів. І ми намагалися їх віднайти, і ми їх віднайшли, і знайдемо, ми надамо ті кошти. Але розумієте, от коли би цей пан зайшов в це ковідне відділення, і подивився на оцю ситуацію, як людина реально, вона хоче жити, вона хапає оце повітря, останні оті бульки. От якби ви це побачили, повірте, у вас би змінився світогляд взагалі. Якби ви зайшли от на Пекарську в морг або на Тупольну в морг і подивилися, скільки лежить тір, неможливо стільки тір бути одночасно, якщо є середня статистика, ну по Львову, статистика смертей, це є 10 осіб, тире 12. А коли в добу помирає 70, а за вихідні 140 людей, і коли ті патанатоми падають просто з ніг, бо всі хочуть якось віддати шану тому тіру і віддати тіру родичам, ви би змінили свою риторику, повірте, кардинально. Я колись теж, от і різник, ми скептично до того сталися, але розумієте, в силу своєї депутатської діяльності, а я дуже часто ходжу, от вся бюджетна комісія, от Наталя Шерестак живе практично на лікарні на Топольній, тобто Володимир Гой, розділилися по тих лікарнях, і коли ми на це все дивимося, повірте, у вас поміняється світогляд, і ви не скажете, давайте, дійсно, можливо, ви б пішли там якийсь м'ясопереробний завод, його нагодували ту свиню якимись преміксами, а вона є там радіаційна, ще щось. Нікого немає. Підіть, зайдіть, оці відділення, подивіться на оцього лікаря, який там добу, дві-три доби, бо він давав клятву Гіппократа, і він дивиться за тою людиною, і він хоче її спасти. А оці настрої, які антивакцинатори, такі як Стахів, розумієте, оцим вони просто людей гублять у ту віру в те життя. Та дайте людям жити. Ви не хочете вакцинуватися, не вакцинуйтеся. Та яка проблема? Сидіть собі вдома, їжте, пийте, гуляйте. Але головне, це ваше право. Розумієте, я вам розкажу, Остап Стахів. І в нас є таких багато активістів, які, знаєте, вивчили там 4 норми закону. 4 норми. Стаття 6 Конвенції про захист людей. І ото все. Далі ми нічого не знаємо. Нас нічого не цікавить. Нас головне, я пропіарився, вийшов, мене всі запам'ятали, мене всі знають. Ні, ви вийдіть туди, подивіться, де оця смерть ходить з життям. От ви тоді зміните свою точку зору. Це ви говорите про наслідки. Щоб туди не ходити, потрібно покращувати здоров'я, імунітет населення. Тими способами, якими сказав. Я перепрошую, давайте повернемося. Тут у нас був спікер, перед тим будемо школу чекати 10 років, 15, 20. Ми будемо чекати. Навіщо ви хочете поставити стадіон? Робити. І що? І зробити на ньому складовище? Ні. А що? Ті кошти, які виділені на вакцинацію, на організування мобільних бригад, які перевіряють людей на сертифікати, виділити на будівлю спортивних майданчиків, організувати дозвілля в людей. Так ми, якщо будемо виділяти на це, а не будемо виділяти на медицину, так ми на тому зробимо кладовище. Вже міський голова хоче крематорій зробити, він же не бачить місця, куди ховати тих людей. Вже буде ліпше парити.
Добре, а якщо ви так знаєте багато норм закону, що ви скажете про статтю 175 Кримінального кодексу від невиплата заробітної плати? Я ж вам сказав, давайте забудемо про закон. Ви прийдіть, подивіться, от що відбувається, а потім ми будемо апелювати до якихось норм закону і до будь-яких аспектів того життя. Ви прийдіть, подивіться на ту смертність, а пане потім ви будете розказувати. Пане Різник, я бачу, ви хочете сказати. Дивіться, я вам поясню банальну ситуацію. От ви, грубо говорячи, там, не знаю, ким ви працюєте. Ну, грубо говорячи, ви працюєте поваром. Ви коли приходите на роботу, ви мусите мати санітарну книжку. Якщо у вас її немає, або її термін дії закінчився, вибачте, вас до роботи правомірно не допускають. От рахуйте, що це черговий штамп від лікаря, яким, відповідно, вас туди допускають. Чомусь, коли стоїть питання провірити, відповідно, певну позицію, там, в залежності від професій, в санітарній книжці, і якщо в тебе її нема, то тебе не допустили до роботи правомірно, а в частині невакцинований не допустили. Ніхто ж не забороняє вам працювати дистанційно. Найдіть таку роботу, яка не вимагає даних вимог. І отримуєте заробітну платню. Ні, я вчора був на розмові з керівником мого закладу. Він казав, що або вакцинуватися, або відстороняємо. Питання є в наступному. Це право роботодавця. Ви прийшли, не відповідаєте вимогами, отримали які результат. Це наказ МОЗу, а МОЗ не є в нас уповноважений орган видавати, не є нормативно-правові акти з МОЗу. Питання, санітарна книжка правомірна? Трахуйте, що це санітарна книжка. Категорії, для окремих категорій працівників, правильно, не для тут, всіх. Тут питання є наступне. Ви або отримали, відповідаєте вимогам, ходите повноцінно на роботу? Ні. Період пандемії, будьте добрі, працюйте дистанційно, якщо ваша робота передбачає таку можливість. Якщо ні, вибачте, добрі, шукайте роботу, яку можете виконувати дистанційно. Так, за яку готовий роботодавець платити. Давайте ми подякуємо. Кожна хвилина на вагу золота. Ми хочемо аплодисментами підтримати і подякувати медикам всім. Відпустити пана Орфіна до виконання обов'язків. Пане Орфін, можливо, ці оплески лише для вас. Ми це таким чином виконуємо вам України, підтримку. Ми вам аплодуємо. І, можливо, вас ще на завершення кілька слів. В мене є кілька слів. По-перше, в мене прохання, не треба лікарів і медсестер, медичних працівників робити супергероями, бо це звичайна робота лікарська. Не треба ми там вам нікого за неї дякуємо відносити щиро в ранг святих і так далі. Просто замість того, щоб це, ну, говорити багато, ліпше робити якісь дії. А робити дії можна тоді, коли люди є відповідальні. Коли людина відповідальна, чітко розуміє, що вона робить, для чого вона робить, і які наслідки ці дії можуть спричинити для її оточуючих. Коли люди дійдуть до того, що вони не тільки за себе відповідають, а за тих, хто їде в тій самій маршрутці, хто сидить в хаті, в магазині і так далі, тоді ситуація зміниться в кращу сторону. От єдине, що я би хотів попросити. Дякуємо. Вам. Закликаємо до відповідальності кожного з глядачів, кожного львів'янина, кожного українця. Я бачу, що пан Мельничук має що сказати, і вам надаю слово. Знаєте, я думаю, що найкраща пропаганда вакцин – це от такі ефіри, от такі дискусії. Коли люди змогли побачити аргументи лікаря, який знайшов декілька хвилин, щоб відволіктись і пояснити тисячам глядачів, і шановного чи нешановного пана. Мене інше до вас питання. Я ж бачу, що там будь-які аргументи, ви хочете в юридичній площині дискутувати? Я думаю, що вам в юридичній площині надати відповідь, ви почнете в науковій дискутувати. Якщо вам науковці дадуть відповіді в науковій площині, почнете в іншому ракурсі дискутувати. Тому я роблю висновок, що це політична позиція, це пропаганда. Якщо не так, можливо, я помиляюсь. То, можливо. Скажіть мені, що для вас би було переконливим, щоб ви все ж таки, наприклад, вакцинувались другу дозу? От що для вас є аргументом? Там, позиція лікаря, я бачу, для вас не є аргументом. У нас є студії, там, знання юристи, не так, так само не аргумент. Я не знаю, будь-яка інша позиція у вас теж не є аргументом. А що для вас би було аргументом? Що для вас є аргументом? Якісна медицина, яка пройшла всі етапи клінічних досліджень, не та як ковід, а та як інші вакцини, які десятиліттями коляться і нема від них подальших наслідків. Те, що відбувається зараз, це є експерименти над людьми, як я вважаю. Ну, вам лікарі говорять про те, що потрібно вакцина. Це про те, що говорить пан Любомир Мельничук, що для вас по факту немає авторитета. Так, лікар для вас не авторитет. Науковці, можливо, якби почали вступили в дискусію, не авторитети.
ви апелюєте до того, де мої права там на отримання зарплати. Вам Олексій Різник говорить також в юридичній площині. Ви також його не чуєте. Тобто, хто для вас справді авторитет? І от мені цікаво, так ви говорите про те, що ви не є антивакцинатор. Так. Ви я інших закликаєте до того, аби вони вакцинувалися? Інших людей ви закликаєте до того, щоб люди вакцинувалися? Добровільно закликаю, щоб вакцинувалися, але без примусу, без будь-яких санкцій. Ви розумієте, в чому різниця? От ви про серцево-судинні захворювання говорили. Розумієте, в чому різниця? Серцево-судинні захворювання не передаються повітрокапельним шляхом. Людина хвора на серцево-судинні захворювання в маршрутці не може заразити тою самою хворобою інших людей. Розумієте, в чому різниця? Обов'язкова вакцинація якраз в тому і полягає, що людина може бути несвідомо носієм небезпеки для великої кількості людей. Ми можемо навіть не знати того. І саме тому роблять отакі радикальні кроки. Я розумію людей, які мають страхи і побоювання. От чесно вам говорю, я зустрічаюся абсолютно хороші, порядні люди. Вони не займаються якоюсь там пропагандою. Вони мають страх, вони хочуть, щоб їм пояснили. Але хто це має пояснити? Ну, от є лікар, практикуючий. Я переконаний, в цій студії були так само, я не знаю, науковці. В цій студії були люди, які хочуть винайти вакцину львівську, тобто які дуже в предметі є, дуже добре розбираються. Ваші колеги науковці. І вони мають аргументи якісь. От їхні аргументи так само для вас не аргумент. Тобто вся наука, вона, я не знаю, якийсь заговор всесвітній є. Практикуючі лікарі так само для вас не аргументи. Ну, тобто, я маю на увазі, в медичній площині, хто для вас авторитет? І заключне слово для вас. І хочу сказати, що людство перенесло багато епідемій, і ніколи ще не було такого, щоб масово всі якось вакцинували, і, як бачите, поки що... Епідемія чуми, я перепрошую, пів Європи скусила. Ну, я проти таких методів. Ну, от чесно, я не хочу, щоб пів мого міста... Це було давно, зараз таких епідемій вже чуми. Зараз, можливо, такої епідемії, як чума, немає, тому що зараз медицина пішла вперед, є вакцини, є засоби і методи для того, як уникнути масового вимирання. В яких умовах жила Європа під час епідемії чуми? Які були передумови? Це була страшна антисанітарія. Саме тому зараз чуми немає. Ну ми не договоримося до чого. Це пеніцилін. То ж є плісень. І де зараз пеніцилін? Багато він використовується? Ну перепрошую, але тоді, скільки воно тоді спасало тоді, життя? Так? Він всім. А якби всі сказали, що це і плісень, та якби отаку підняли антипеніцилінівську, звичайно, ніхто би ним не користувався. Але тоді ж ніхто нічого не пояснив. Пане Юрію, ну ви нічого не доведете. Ну, тут... Ні, розумієте, ми маємо одну точку зору, і вона є завжди правильна. Ні, є багато точок зору. Конституцію і особливо статтю 117. Ото, що говорить, що немає на закону, почитайте, всі Кабінет міністрів видає свої постанови, які є правочинні. Всі... Почитайте, тому не говоріть словами Стахіва, що ви почули. Хочете за цей, маєте час зараз, не ходить, ну, відсторонили. Сядьте, вивчіть Конституцію, прочитайте всі статті, які у вас є обов'язки, які є права. Так, вам останні 20 секунд і будемо вам дякувати за розмову і закривати цей блок нашої програми. Я хочу закінчити тим же, що ви почав, що не можна обмежити права людини чимось примусовими методами її вводити що-небудь в організм, тим більше вакцина не пройшла всіх етапів медичних досліджень. А це правда? Ну, лікарі кажуть, що пройшла. Вже всі три етапи говорять. Вони говорять, що пройшла. Ми так само ці питання, розумієте? За півроку пройшла. Оці страхи. А довгострокові наслідки? Ну, бачите, ми постійно... Оце самий лікар, він давав відповідь на ці всі питання. Розумієте, в чому справа? От є міфи, які поширюють антивакцинатори. От ви їх зараз повторюєте. Я кажу, як, наприклад, професор, будь-хто, науковець, діючий, практикуючий, не псевдонауковець, а науковець, от він вам дасть аргументоване пояснення. Я не є медик, я не можу з вами дискутувати в тому форматі. Але як він вам дасть пояснення, ви змінюєте свою думку? Ви спілкувалися з діючими? Якщо тоді це політика, тоді вибачайте. Це Андрій Шаловач був в нашій студії. Дякую вам. Дякую за те, що прийшли. Старший науковець, співробітник Інституту сільського господарства Карпатського регіону НАН України. Дякуємо вам. Бажаю вам здоров'я. Сподіваюся, що COVID-19 не торкнеться ні вас, ні вашої сім'ї. Будьте здорові, бережіть себе і оточуючих. Ну от, така в нас була важка доволі дискусія, емоційна, але ви знаєте, коли... Ми думаємо про теми ефіру, і дуже часто треба говорити про ковід. Ти розумієш, що це завдання журналістів – доносити інформацію і зводити різні точки зору в нашій студії, тому що, ну, давайте говорити чесно, лікарі не мають часу дискутувати,
ці представники з такими позиціями не хочуть чути, але вони мають можливість впливати на велику масу людей. Я перепрошую, я вас перебиваю. Я думаю, що от виступ, наприклад, цього лікаря сьогодні переконав не одну сотню людей. І тому це дуже добре, що ви піднімаєте ці питання. Добре, що ви показуєте отих антивакцинаторів, які вони є, і показуєте справжніх лікарів. Я думаю, що це найкраща пропаганда вакцинуватись. От я переконаний просто. Олена Палах, вам підсумкове слово по цій нашій темі, по... Ви так спостерігали за цією всією дискусією, адже кожен рефлексував, намагався щось пояснити, запитати, почути від людини, яка була от щойно, яка проти примусової вакцинації. Як ви з боку спостерігали? Що можете сказати про цю ситуацію? Як переконувати таких людей? Чи з ними немає змісту говорити? Людей не треба примушувати, людей треба дійсно переконувати, людям треба пояснювати про те, що COVID – це є страшна хвороба. І якщо науковці винайшли якийсь шлях боротьби з цією хворобою, то ним треба скористатися. І якщо є можливість, ми вже сьогодні бачимо різний спектр вакцин, різних виробників, і американський, і китайський. Кожен має право вибрати те, що він хоче. Хтось боїться одної вакцини, хтось боїться іншої вакцини. Але ніколи не треба бути агресивними навіть до того чоловіка. Він має свою думку, і він її притримується. А наша позиція і наше завдання політиків, державного апарату і держави в цілому максимально проводити просвітницьку діяльність для того, щоб людям пояснювати, що треба боротися з цією хворобою тими методами, які є цивілізованими і нормальними методами.